Радіо на дотик. На дотик. Україну бережіть. Вона – надія людства. Цим заповітом Валерії Львівни Новодворської, яка, до речі, пішла в Зосвіти в 2014-му. І привітанням до появи в Україні такої надії України, надії на її захист і на її звільнення, появи саме в 2014-му Національної гвардії України. Привітанням для наших нацгвардійців. Починаємо. Цей дотик, робимо його традиційно у вівторок, це вже четвертий вівторок березня 2024-го, і він 109-й на шляху до перемоги. Тобто завершуємо 109-й тиждень опору повномасштабній навалі русні. Попередній дотик робили тиждень тому, і цей тиждень рівнодення, тиждень, який для природи дуже важливий, коли встановлюється ця рівновага світла і темряви, і від якого світло починає зростати, для українців і для запоріжців, зокрема, був дуже гарячим в усіх сенсах. Пережили той недобрий, тяжкий недобрий ранок 22 березня, тому на нашій афіші сьогодні ось це обстріляне рівнодення. І світлина запорізького фотохудожника Ігоря Лаврова, який в цей день, робив він цей допис у Фейсбук на своїй сторінці, що з самого ранку побіг туди і працював фотокореспондентом разом із фотокорами, із медійниками запорізькими, яким вдячні за те, що зафіксували, зафільмували, задокументували ці злочини русні, цього терориста номер один в світі, проти якого нам треба тримати стрій і робити свою роботу, бо інакше не наблизити перемогу. Вітаємо всіх, хто зі зброєю в руках, наближає перемогу, не пускає це всесвітнє зло, не дозволяє йому пролазити далі, бо розуміємо, і цей тиждень дуже чітко додав цього розуміння. Українці ніби цю науку вже і так знають, а світові так мав би ще раз підкреслити і додати, особливо зважуючи на те, що відбувалося і на Росії. Розуміємо, що нам робити своє, не чекати, коли буде допомога, хоча і сподіватися на неї. Робити своє, і тоді зможемо досягти того, заради чого все, що зараз переживаємо, і все, заради чого воюємо. Отже, 762-й день, наш інформаційний дотик. Традиційно починаємо з новин, які готує для нашої програми Людмила Долженко. Це такий перший ковток новин, свіжих новин, і він маленький, бо це новини одним рядком, ну а далі про ці і інші новини в нашій програмі «Будьте з нами». Новини одним рядком. Радіо на дотик. На дотик. «22 березня силами українських енергетиків було відновлено роботу зовнішньої повітряної лінії Дніпровська, яка була пошкоджена вранці минулої п'ятниці під час масованого ракетного обстрілу РФ. Міністр енергетики України Герман Галущенко провів онлайн-зустріч із головою Комітету Сенату США з енергетики та природних ресурсів. Сторони обговорили ситуацію на окупованій росіянами Запорізькій атомній та заходи, які вживаються Україною на міжнародному рівні, зокрема майданчику МАГАТЕ, для забезпечення ядерної та радіаційної безпеки на об'єкті. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Після фейкового так званого волевиявлення, його ще називають виборами, ну, волевиявлення – більш карикатурна назва для того дійства. Отже, після всього цього починається
Серйозна мобілізація мешканців на тимчасово окупованій території і в Запорізькій області, зокрема. Чоловіки із паспортом РФІ поставлені на облік у військкоматі. Підприємства передають дані про своїх працівників. Призвати на службу у ворожу армію, у армію окупантів, планують до 40 тисяч людей. У тимчасово окупованих містах Енергодарі і Мелітополі рашисти змушують місцевих жителів вшановувати жертв теракту у російському Крокусі. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що окупанти рекомендують надсилати гроші на рахунки сімей загиблих, покладати квіти на стихійні меморіали. Багато інформації про те, як зараз тиснуть на дітей в школах, теж для пошанування жертв. У тимчасово окупованому Мелітополі на віджатих радіохвилях з'явилося «Радіо Крим». Ще одне джерело кремлівської пропаганди та дезінформації. Рашисти проводять обшуки в тимчасово окупованому Мелітополі, шукають тих, хто ймовірно співпрацює з силами оборони України, і вилучають українські книги. Це повідомляють активісти руху «Жовта стрічка». На тимчасово окупованій території рашисти збільшили кількість обладнання для моніторингу приватних розмов місцевих мешканців. Ведеться прослуховування на вулицях, на зупинках, у закладах. Прослуховують в автоматичному режимі та за ключовими словами. Від початку року на захоплених Росією територіях України зафіксовано майже 300 затримань місцевих мешканців. Реально йдеться про справжнє викрадення. Людей затримують за доносами у нелояльності, тримають у катівнях. Вже майже 300 – це від початку 2024-го за ці 3 місяці. Зомбування дітей на ТОТ досягло максимального рівня. Відтепер у кожній школі буде обов'язковою процедура підняття ворожого триколору та співгімну окупантів. Ну і трохи новин мистецьких, щоб хотілося жити. На вечір української патріотичної музики до 10-ї річниці створення Національної гвардії України запрошує незламний хаб «Орбіта». Прозвучать відомі українські мелодії та пісні, народжені війною. Допоможе ЗСУ, українська лють, ой у лузі червона калина та інші важливі символічні для нас твори. Вхід вільний, без попередньої реєстрації. Відбудеться 27 березня о 16:00, запрошуємо. А 31 березня з 10 до 15 години у незламному хабі «Орбіта» запрошують охочих плести маскувальні сітки для наших захисників і захисниць. Майстер-клас за унікальною технологією проведуть Катерина і Валентина Війниченки, наші дорогі дотичанки, майстрині волонтерського об'єднання «Під парасолькою». Вхід вільний і без попередньої реєстрації. Отже, це перші новини, перший ковток новин на сьогодні в цьому інформаційному дотику 109-го вівторка «На шляху до перемоги». І що говорили про вечір української патріотичної музики, який якраз присвячений 10-й річниці створення Нацгвардії України, то з цього і починаємо, з привітання для наших нацгвардійців. І серед родини нацгвардійців наше від Радіо на дотик окреме величезне привітання для Володимира Подчоси, який від 25 лютого 2022 року на фронті в лавах НГУ захищає Запоріжжя, захищає Україну. Найголовніше побажання від всіх нас, для всіх, хто зі зброєю в руках нас захищає. Живими, здоровими, цілими і неушкодженими, з перемогою. Повернутися і взятися вже за мирну, улюблену і таку потрібну роботу. Отже, вітаємо всіх нацгвардійців із цим першим, ніби маленьким, всього 10 років, але яких 10 років ювілеєм. Це наше перше десятиріччя. Яким воно було для нас? Це було десятиліття війни, наступу, оборони. Якщо у цих років є назва, то це десятиліття віри, надії, любові,
Стихії десятиліття – це вогонь, вода, земля, повітря. А ще це було десятиліття крові, поту, сліз. Це десятиліття було різне, але точно одне. Це було десятиліття для України. Національна гвардія. 10 років з Україною. Радіо на дотик. На дотик. Такі непрості 10 років і такі важливі для України, для кожного і кожної з нас, бо це все роки здобуття нашої правдивої незалежності, а отже нашої правдивої повномасштабної перемоги, після якої тільки і може бути мир. Що зараз для здобуття цієї перемоги відбувається в Криму? І якщо вже ми говоримо про свято, яким би важким і непростим для кожного і кожної, для всіх запоріжців був цей тиждень і ці ранки, хочеться починати з приємних новин. І зараз, власне, ми будемо робити дотик до Крима. Ну, це буде дотик до Києва, тому що саме там знаходиться наша репортерка Тетяна Рихтун, журналістка, розслідувачка, репортерка радіо «На дотик». Тетяна, яка завжди готує нам, ну, принаймні, всі попередні наші дотики і зустрічі, була дуже-дуже важлива і така натхненна інформація з Крима. Сподіваюсь, зараз не буде винятком наша зустріч і наша здибанка через Zoom. Таню, нас чуєш, бачиш, як ти? Доброго дня і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Все добре. На жаль, не тільки Запоріжжя, але й Києву дістається від ворога. Тому мої співчуття і тобі, які постраждали. Але радує те, що ми не даємо відповідь ворогу. І на відміну від їхнього влучання в житлові будинки, ми знищуємо саме зброю ворога. І зробимо це систематично і вдало, як показала остання атака на Севастополь в суботу ввечері. Кажуть, що це була найбільша атака. Такої кількості зброї ми ще не застосовували, і найвдаліша, якщо брати ось цю ловитву, знаєш, як оце російською, ловись рибка большая і маленька, що спіймалися і больші, і маленькі. Що ти з цього приводу скажеш? Ну, я не знаю, важко порівнювати, знаєш, важко порівнювати, чи вона наймасштабніша, тому що і попередні атаки були дуже влучними. Угу. Треба віддати Належне нашим збройним силам, військово-морським силам, які генерують і керуються цими атаками. Але цей раз, по-перше, воно було несподівано для них, тому що це було в суботу ввечері. Uh-huh. І якщо попереднього разу кораблі знаходилися на рейді або в відкритому морі, то цей раз, я так розумію, що кораблі 2 БДК, розвідувальний корабль і корабль Костянтин Ольшанський знаходилися в ремонті на 13-му доку. Ремонтному заводі, так називаємо 13-й ремонтний завод. Це, повинна сказати тобі, що це ті, хто знає або бував в Севастополі, це центр міста. Ага. Це самий центр міста, да. В принципі, були неодноразові повідомлення про те, що цей завод вже не працює, тому що його нова російська влада, яка зайшла в Севастополь після окупації, вони робили поступово з цього курортний такий клаптик на березі моря в бухті. Тому я думала, чесно кажучи, що він же зовсім не функціонує. Але видно, раз там стояли кораблі, то ремонтна база їм була потрібна і нічого кращого не знайшли, ніж цей ремонтний завод. Видно, uh-huh, пошкодження на Севморзаводі після того, як там влучили в док, були значними, і приходиться їм задіяти інші можливості ремонтні в бухті. Uh-huh. Дійсно, це великий улов, два великих десантних кораблі,
як кажуть російською, БДК, як звикли військових називати. А ці кораблі, раніше їх основне призначення було це десант. Тобто те призначення основне, яке їм давалося ще при побудові. Але з того часу, яким не вдалося висадити десант на Одесу в 22-му році, і вже, дай Боже, ніколи не вдасться, так, то вони в основному використовуються як транспортники. Тобто це перекидання великих об'ємів особистого складу і зброї. Uh-huh. Зброї в різні потрібні точки і доставка навіть тих же ракет з інших джерел на території материкової Росії. Тому це велике пошкодження, і вже повинна сказати, що за 2 роки ми трохи більше, ніж половину БДК, знищила Україна, не маючи свого флоту, підкреслюю, тільки такими революційними методами і власними силами. Ну, це вперше взагалі історія морських боїв, так, коли одна держава, яка не має флоту, знищує кораблі іншої держави. Це вперше в історії, так. Да, і ще потрібно сказати, що в суботу, коли були ці ракети, то місцеві паблики писали, що це Storm Shadow у великій кількості британців. Але як стало відомо сьогодні з повідомлення прес-секретаря військово-морських сил Литинчука, то кораблі були знищені українською ракетою «Нептун». Так, «Нептуни» наші. Тобто ми і тут маємо чим гордитися, тому що це українська зброя, а не надана нашими партнерами. Була такою вдалою для російських кораблів, в кавичках. Так. Повинна сказати, що це не єдиний, як кажуть, улов на Сопольській бухті за суботу. Крім цього, постраждала в Козачій бухті розташована там 810-та бригада, яку військові вже за ці 2 роки війни знищили, вже 3 рази вона оновлювалася, тому що основний склад перший вона втратила ще біля Маріуполя. І тепер знову маємо значні втрати в цій бригаді. Правда, повинна сказати, що окупанти це, цього не визнають. Таня, це морпіхи, да? Це писали, що там морські. Так, це морпіхи, їх ще називають елітою морський десант. Але я думаю, що я кажу, що вона вже тричі знищена за 2 роки війни, і не думаю, що там вони вже щось елітне. Але по розташуванню вона там є, її перенести нікуди не можуть. І вона втратила ще частину своїх офіцерів. Окупанти це не визнають, але люди постять частини військової одежі, камуфляжної, які виносять на берег моря вже після суботи. Так. Тобто втрати точно є. І крім цього був пошкоджений центр зв'язку Чорноморського флоту. Це, знаєш, така ланцюжок уже. Штаб, командний пункт, запасний командний пункт, ще один запасний командний пункт. І тепер центр зв'язку. Центр зв'язку Чорноморського флоту. Він знищений повністю. Потрібно сказати, що ракета впала на дах саме в центр. І будівля вигоріла зсередини, тому вона пошкоджена дуже сильно. Не знаю, як вони будуть це відновлювати, і, напевно, є якісь захисні лінії зв'язку. Додаткові. Але це значна втрата. Потрібно визнати, що це значна втрата для ворога, і будемо сподіватися, що атак на Україну стане поменше після цієї атаки. Так. Ну і там ще нафтобаза, так, в Гвардійському, чи що там в Гвардійському зачепило? Це на півночі Крима, нафтобаза в Гвардійському. Треба відмітити, що Гвардійське це взагалі таке військове містечко, там і аеродром, і нафтобаза.
Але на автобазі лише три цистерни пошкоджені. Uh-huh. Я думаю, що вона буде частково функціонувати. Більша частина, на жаль, збереглася. Тому, uh-huh, я думаю, гвардійському треба чекати на нові бавовна від України. Так, нову бавовну. Можеш уточнити, бо інформація про Костянтина Ольшанського, про цей корабель з'явилась тільки сьогодні. І не зрозуміло, це сьогодні ще були прильоти, чи це все було в суботу? Всі кораблі, які постраждали, вони постраждали саме тоді? Так, інформація з'явилася сьогодні, просто Петенчук давав інтерв'ю одному з каналів і, uh-huh, згадав про це. Uh-huh. Прильот відбувся 24-го. Це всі кораблі постраждали в один, в той самий момент, один вечір. Uh-huh. Я кажу, вони всі були в доці, ремонтного заводу. Ольшанські росіяни, теж був флагман український військовий, uh-huh, uh-huh, і після вони його вкрали. Як вони анексували Крим, так. Вони його не ввели, не змінили йому назву, не ввели його в Чорноморського флоту і відмовилися віддавати, тому що деякі кораблі вони віддали, в поганому стані, але віддали. Uh-huh. Uh-huh. Костянтин Ольшанський, вони відмовилися віддавати Україні, і він стояв такий собі як джерело для запчастин для інших, uh-huh, кораблів в бухті Севастополя. Те, що називають канібалізмом, для канібалізму. Так, да, да. Але вже після знищення значної кількості цих ВДК, угу, росіяни минулого року взялися відновлювати Костянтина Ольшанського. Ага, бо він теж ВДК? Так, щоб... да, угу, да, він теж ВДК. Угу. Вони всі одного проєкту. І вони взялися відновлювати його, правда, невідомо, чи для того, щоб підставити Україну, чи для того, угу, щоб... дійсно використовувати. Із-за, uh-huh, того, що, да, що було мало можливостей своїх, але головне, що він пошкоджений, і тепер відновлення йому не грозить. Uh-huh. До того ж, до тих трьох кораблів, великих десантних кораблів, був пошкоджений ще й розвідувальний катер Іван Курс. Uh-huh. За повідомленням речника військово-морських сил, він теж туди попала ракета, і кормова частина корабля пошкоджена. Тому я кажу, що дуже гарний улов. Чотири кораблі за один раз дуже влучно б'є українська зброя ракета «Нептун». Прекрасні «Нептуни». Скажи, будь ласка, Таню, а що ти знаєш про висвітлення цих подій в Криму, зокрема? Бо якщо ти кажеш, що цей док ремонтний знаходиться в центрі міста, то, звісно, ворожа пропаганда могла використовувати, що прямо в самісінький центр, в цивільні будівлі, ну, після того, як вони атакували всю Україну і наш Дніпро-ГЕС, і все, що відбувалося 22-го, то, звісно, вони могли волати про те, що, ну, не тільки про терористів в Крокусі, а й те, що ось ми тут влучаємо в центр прекрасного мирного Севастополя. Так, да, ти права, майже. Вороги дуже передбачувані. Uh-huh. І саме так, як ти кажеш. Вгадала. А правда, там нема будівель, нема житлових будинків. Uh-huh. Да, да. Це центр Севастопольської бухти, але там далеко до житлових будинків. І ми маємо основне відео, яке з'являлося тоді. Це люди з інших районів бачили вибухи в центрі міста. Uh-huh. Але вони саме так і назвали це. Напад на мирне місто. Коли їм вигідно, вони кажуть, що Севастополь місто моряків, військова, да, база, яку неможливо взяти. Так. А коли є напад українця, то вони кажуть, що це напад на мирне місто. От мирне місто вдалося атаці. Я повинна сказати, що виявився дуже несподіваний факт. Вони ще й самі, як кажуть так, підкручують або лякають населення. Uh-huh. Крім того, що є дійсно загроза, реальна загроза під час прильотів для мирного населення, тому що крім ракет, ще й уламки ракет падають і потрапляють дуже в різні частини. Ну і вибухова хвиля. Але...
росіяни що роблять? От ми ж знаємо, коли починається тривога, ця тривога гуде на все місто, але це відбувається буквально хвилину-дві, можливо, максимум п'ять. Так от в Севастополі оця під час цього нападу тривога звучала півтори години. Тобто сирена вила на все місто півтори години. Що кримчани і севастопольці, зокрема, так, відчували, що йде війна, да, що вони на війні. Да, розумієш, що це, це не допомагає людям захиститися, а тому що ти все одно ти вже знаєш, що йде ця атака, тобі треба в укриття. Але це страх, який паралізує людей. І ситуація, на жаль, така, як ми і говорили раніше, деякі сховища були, укриття були закриті, до деяких неможливо попасти. А навіть найбільша лікарня на території Севастополя – це медичний комплекс 5-ї міської лікарні, де дуже багато дитячих відділень. Дітей не пустили в укриття охорони, тому що він сказав, що він відкриває укриття тільки під час учбових тривог. Тобто росіяни ще й самі лякають своє населення і не допомагають йому спастись від цих ракетних атак. Досягають вони... І ще дуже цікавий факт. Вибач, будь ласка, але мушу назвати цікавий факт. Ще, як стало відомо мені від севастопольців, то на площі Нахімова, це центральна площа в Севастополі, там знаходиться їхнє правительство і деякі споруди Чорноморського флоту. Так ось на площі Нахімова поряд з пам'ятником адмірала Нахімова з'явилася палатка на бетонному перекритті, на якій написано, що від руки маркером написано, хто з нами до нас з мечем прийде, той від меча загине. Такий, знаєш, це, як на мене, смішний блокпост. Так, карикатурний. Ми тут нагадуємо, що ми тут дуже сильні, і ми нікого не боїмося. Звичайно, на палатці ще й роздрукована ікона, картинка ікони, що яка нас береже. Будемо сподіватися, що вони і далі будуть такими смішними. Ну, це ж все зроблено руками терористів і загарбників, які прийшли з мечем і розповідають, що хто до них з мечем прийде. Знаєш, я сьогодні починала фразою Новодворської, оце «Україну бережіть, вона надія людства, і вона і є», як там продовження фрази, «вона і є правдива Русь, яка у себе вдома». Тобто ми у себе вдома. А всі, хто приходять з мечем, от вони якраз і загинуть від меча і вже гинуть. Але тут важливо, скажи, наскільки, чи є така інформація, наскільки діють от такі психологічні, інформаційно-психологічні засоби росіян на населення Крима, наскільки вони, чи зростає невдоволення Україною, озлобленість, страх, ненависть, і все інше. І одразу наперед забігаючи... Я думаю, я по тим повідомленням, що я бачу в місцевих ЗМІ, то так, вона, оця озлобленість, вона весь час підіграється, підігрівається, підтримується всіми можливими методами, так. І навіть вони роблять все можливе, щоб показати Україну, знаєш, як таке по-російськи, це звучить якраз чоловічеві. Ну, так. Показати, так, що там немає людей, не дарма ж вони про свій крокус вже неділю, тиждень, і весь час говорять, що в цьому винна Україна, і місцеві пабліки в Криму це дуже активно поширюють. Всі ці заяви, що в цьому винна Україна. І ті, хто сумнівається, вони так і пишуть, от ви сумнівалися, а вони, бачите, не співчувають нам. Спочатку вони нас бомблять, а потім хочуть, щоб ми співчували їм. Потім дивуються, що їм не співчувають. Тобто місцеве населення, треба зрозуміти, що цензура нікуди не дівається.
посилюється. Ніхто нічого не може публікувати на місцевих пабликах, крім офіційної інформації. А офіційно у них, я кажу, що вони навіть заперечують знищення оцих кораблів. Угу. Тобто вони наполягають на тому, що українська пропаганда, яка не має ніякого відношення до дійсності. Угу. Правда, вони навіть не звертають увагу, розумієш, на те, що це бачили люди. Тобто є фото, є відео, є спутникові знімки знищених. На базі Гвардійському, з Севастополя багато пабликів. І просто в деталях видно, де, куди попадає. Тобто це відео і ці фото є. Але пропаганда стверджує, що це не так, що все було зовсім інакше. І ненависть, вона дійсно розганяється. Я думаю, що нам, на жаль, з цим жити. І основна маса населення дуже підвержена цій пропаганді. І думаю, що так воно буде, йде тільки по збільшення цієї ненависті, на жаль. А наскільки ти сказала, що нас звинувачують в розчеловечуванні, тобто, що ми не співчуваємо, чи нас звинувачують, що ми влаштували це, бо початкова ідея була і продовжує терорист номер один її озвучувати, що це українці, що це таджикам і ІГІЛу платили українці, і це вікно на кордоні і таке інше. Ця маячня ще продовжується, чи тут тільки про те, що не співчувають? Дуже погано тебе чути. Я, по тому, що я бачу, що вони намагаються розказати, що українці, це українці начебто ненавидять і йдуть знищувати їх, mm-hmm. тому вони опираються. Тобто ми бачимо ту ж саму, того самого перевертня, коли на біле кажуть чорне, а на чорне кажуть біле. Тобто вони освободітелі, так? Які знищують Україну, а ми начебто знищуємо їх, коли ми тільки звільняємо свої землі. Зараз, спасибі, Таню, величезна подяка тобі за важливу інформацію і за ті успіхи наших Збройних сил, які дозволяють нищити російський флот. Зрозуміло, що це більше репутаційні і економічні втрати. Я тут повторю пана Черніка, військового експерта, який каже, що перемога здобувається на суходолі. На воді ми здобуваємо ось ці дуже важливі інформаційні і репутаційні перемоги і зміцнюємо нашу віру в наші Збройні Сили, в наші СБУ, вчора відзначали їх день, сьогодні Нацгвардія, в те, що у нас такі дійсно можливості і технічні з'являються. І це дуже-дуже важливо, але не забувати, наскільки в інформаційному просторі нам багато треба буде робити і робити зараз. І дякую тобі за те, що робиш це. І дуже дякую, що дочекалася. Дякую у нас... вам, що говорите про це. Так, у нас трохи технічні були збої. Спасибі, що знайшла час. І сподіваюся, і далі будемо на зв'язку, і далі будемо давати дуже-дуже важливу інформацію, бо Кримом почалося, Кримом дякую. І скінчиться. Так, тому Крим дуже-дуже-дуже важливий. Спасибі, Таню, спасибі. Тетяна Ріхтун, репортерка мережі Радіо на дотик в нашому етері про Крим. Далі буде. Ну і просто зараз у нас дуже важливо, ми, звісно, передаємо дуже серйозні співчуття, обіймаємо добрими словами і молитвою всю Україну, і Київ, який вчора потерпав, і останні вчора про це говорили, і Одесу, з якою ми не змогли сьогодні вийти на зв'язок, тому що там великі проблеми, і Харківщину, і Херсонщину. Від тижня, який був таким гарячим, а не був тижнем Рівнодення, потерпає вся Україна. І зараз будемо якраз в нашій студії про те, як це в Запоріжжі, як ліквідовували наслідки того страшного недоброго ранку 22 березня в нашому місті. І про це зараз невеликий відеоматеріал, а потім розмова в студії. Будьте з нами. We'll be right back.
мікрофон. В нашій студії вже з'явилася наша улюблена гостя Юлія Баришева, речниця ДСНС України у Запорізькій області. Ну і в особі пані Юлії ми висловлюємо величезну вдячність нашим героям без зброї, нашим захисникам тут, в нашому мирному Запоріжжі, нашим рятувальникам, яких ми називаємо рятівниками. Недобрий ранок 22-го ще раз підкреслив, наскільки це непроста робота. Спасибі, Юлія Баришева, вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, я думаю, що почнемо все-таки саме з цього недоброго ранку, хоча ми планували цю зустріч, і була більш мирна, хоча не менш небезпечна і важлива тема, але починаємо з цього. Отже, про ліквідацію і про те, як треба було гасити таку страшну пожежу, яка була на Дніпрогесі, і там, де гребля, і там, де сама станція, якщо можна трохи про це. Ранок 22 березня для мене почався дуже трагічно, тому що я живу в приватному секторі, саме неподалік від епіцентру, куди і прилетіло, то моє ліжко здригнулося, і я змушена була не їхати на місце ліквідації наслідків, а бігти. Бігти, тому що це було дуже поруч. Да, на превеликий жаль. Це було прямо в четвертій, чи це було вже п'ята, коли... Це обстріли. Було ближче до п'ятої години вже, так. Да. Що можу сказати? Загинули люди, загинули мої сусіди. Це був розпач, жаль, сльози. Всім потрібна була допомога. Поки розвиднулося, ми намагалися розібратися, де можуть бути живі. Викликали швидкі. Люди, які в напівзруйнованому будинку, чоловік і дружина, змогли вискочити, вони чудом вискочили і врятувалися, їх забрала швидка. На превеликий жаль, батько і його 9-річна донька потрапили саме в епіцентр прильоту, і на превеликий жаль, вони загинули. Ми намагалися розкопувати льох, який був. Сподівалися, що можна. Що вони встигли втекти там, заховатися, втекти, да, тому що неподалік була бабуся, потім приїхала матір дівчинки. І всі до останнього сподівалися, що а вдруг вони вижили. Ну, сталося так, що, на превеликий жаль, їх немає вже на цій землі. Залишиться тільки пам'ять, гнів і ненависть, тому що... Дев'ятирічна дитина, вона ні в чому не повинна. Точно так, як гинуть немовлята в інших містах України, точно так, як гинуть літні люди, які ні в чому не повинні і не зробили нічого плохого. Просто не встигають спуститися, не встигають або не мають сили, і вберегти своє життя. Загалом, внаслідок події 22 числа, у нас травмовано 25 осіб. Троє загинуло, з них одна дитина. І ліквідація, кілька днів. Ліквідація наслідків цього комбінованого обстрілу, який здійснила російська армія проти мирного населення України. Вона тривала декілька днів і у різних напрямках, тому що був вражений об'єкт інфраструктури, на якому рятувальники працювали, ліквідовували пожежу і намагалися приборкати всі, скажімо так, наслідки. Можливі. В приватному секторі, там, де був прильот, а це дуже багато адрес, дві вулиці зачепило, повилітали вікна, побиті дахи, люди залишилися майже просто неба. Трьом маломобільним людям знадобився шелтер, і їх зразу відвезли туди, аби вони деякий час могли оговтатися, прийти до тями і зрозуміти, хто їх може забрати до себе, якісь родичі, друзі. От. Ми працювали не самі, з нами працювали всі комунальні служби на чолі з управлінням соціального захисту Запорізької мерії. Працювали також екстрені служби, це і водоканал, газова служба, і спецпідрозділ «Кобра». Крім того, з нами працювали добровольці «Добробат», «Зеленбуд»,
долучилися зразу загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України, долучилися громадська організація «Вогник» зі своєю командою, які прибули зразу на місце і разом з нами надавали допомогу людям. Тому всім миром ми цю навалу подолали. Тривала тоді тривога, дуже довго, там до 7 чи до 8 ранку ще неможливо було. І ну, після тих страшних, ну це не одноразові, але це найбільш свіжі випадки в Одесі, коли гинули рятувальники. І те, що відбувається в Харкові, ми розуміємо, наскільки вразливими є і ті, хто надають допомогу, і насамперед рятувальники. І плюс розуміємо, наскільки серйозна пожежа була, і її треба було долати. Як тут особовий склад, як вдалося зберігти, що тут скажете? Ви знаєте, все залежить від обставин. Нормативні документи нам кажуть про те, що ми повинні припинити роботи так. на період, коли лунає повітряна тривога, тому що не виключні, але зачасту вони так і роблять. Це їхня підступна така практика, так. що вони здійснюють повторні удари в місця влучання. І тут я хотіла би звернутися до пересічних громадян. Перестаньте робити дурниці. Не треба викладати зразу в інтернет, куди прилетіло, якщо це навіть ваша вулиця або поруч з вами якийсь об'єкт. Що ви робите, люди добрі? Ви ж зразу ворогу допомагаєте. Поцілити ще раз. Ідентифікувати, чи влучили вони чи ні, і правильно задали вони координати чи ні. Скільки ж можна про це казати на всіх рівнях, і поліція про це каже, і всі звертаються і пишуть, зберігайте тишу, і на черешеньках пишуть, що не повідомляйте, не публікуйте. Не публікуйте, не викладайте в мережу. Але до людей це просто не доходить. Ну, є вони вороги, і вороги в своїй країні. Є і є прям вороги. Є і прям але, вороги да, скриті, так. Да. Але ж є більша частина людей просто не усвідомлює, наскільки досі. Це небезпечно. Досі не усвідомлює. Тому я сказала на початку своєї відповіді, що бувають різноманітні ситуації. Да, наказ є відійти на період повітряної тривоги. Але коли мати стоїть на колінах і цілує землю, де можливо під землею лежить можна її дитина, да. і вона сподівається на те, що вона там жива, та дитина, ми розуміємо. І працюють наші психологи, і вмовляють відійти, покинути небезпечне місце. Але ж це не діє. Ви самі знаєте, що таке нервова так. система людини, особливо в такій екстреній ситуації. Тому випадки бувають різні, і останній прильот, який був на Соборному, то там взагалі батько підняв бунт, що в мене там син, і я знаю, що він живий, я відчуваю, що він живий, але ніяких знак. Телефони не відповідає, ніяких знаків не подає, все, коли, незважаючи на тривогу, рятувальникам довелося ламати двері, розгрібати завал, да, ми його дійсно зласили, він заховався в туалеті, але його зверху накрило плитою, і телефона в нього з собою не було. Ну, от, але батьківське серце відчуло, що він живий, і таким чином ми його витягнули з пастки, врятували. Це да. просто... От, тому ну, да. тобто, ми тут не, одна можемо, справа... ми да. не можемо сказати, хто як буде діяти і в кого так, в такій екстреній ситуації. Ну, нормативні документи кажуть про те, що ми не повинні, але за покликом душі хлопці йдуть і допомагають. Пожежа була дуже страшною. Ну, я слухала керівництво «Укренерго» про те, що ще невідомо, в якому стані от зараз обладнання, ще буде проводитись експертиза обладнання, що там може бути, тому що дуже-дуже такої масштабної не було. Ну і про це говорять експерти, що такої кількості таких ракет ще не було таких влучань. Наскільки ми були готові, наскільки ось були готові до гасіння такого роду пожеж, ну бо це одне з найвищих ступенів небезпеки і складності. Наші рятувальники достатньо професійні. Вони досвідчені, ми постійно проводимо різноманітні навчання, навчання з ліквідації різних пожеж. Тим паче, що до нас долучилися ті рятувальники, які працювали з охорони атомної станції, там взагалі своя специфіка. От, тому всі роботи були виконані в мінімальні терміни і з максимально ефективним результатом.
Дійсно, наслідки серйозні. Зараз ведеться експертна оцінка тому обладнанню. Зараз екологи порушають питання щодо екологічної шкоди, яка серйозної дуже витік нафтопродуктів, так, річки Дніпро. От, тому ну, немає меж тій шкоді, яку нам завдає країна-агресор. Я думаю, це її мета, і вони не приховують, хоча вони це називають з точністю до навпаки, це освобождення. Але тут зрозуміло, що атака була і на греблю, і на станцію, щоб якомога більший, не просто більшу шкоду, а більше страхіття утворити. Бо говоримо, що греблю підривали в 41-му і в 43-му, і це були НКВСники і нацисти. І те, що зараз відбулося, ну тут... Але тут... Історія людства розвивається по спіралі, і на певному своєму оберті вона повторюється тільки вже там, відбиток цивілізації, вищий рівень технологій і все. Більше я нічого не можу сказати з цього приводу. На жаль, це так, і, на жаль, наша плотина встояла тоді, наша гребля встояла тоді, я думаю, що вона встоїть і зараз. Враховуючи те, що дуже швидко прибрали всі уламки і частково, хоча рух і обмежений, але він відновлений. Так. Загалом то рух відновлений. Це і психологічно дуже важливо. Дуже важливо. У літніх людей дуже багато серцевих нападів було через те, що вони побачили, що зробили з греблею. Але все ж таки потроху ми оговтуємося, приходимо в нормальний робочий ритм. Будемо сподіватися, що наші ППО будуть нас берегти. І ППО, і ПРО, бо тут протиракетна оборона, і тут, направду, до світу волати, що світе, ти це бачиш, і ти тут дуже співчуваєш. Ну, ладно, навіть не про це. Але співчувати терористам – це так, які продовжують нищити безупинно. Ми говоримо про те, що дуже складні пожежі, і, власне, ми хотіли говорити і планували цю розмову про пожежі в екосистемах, які, на жаль, відбуваються, і чим тепліше стає, а ми називаємо сьогоднішню тему «Обстріляне рівнодення», але ми пережили вже рівнодення. Рівнодення – це коли світло з темрявою вирівнюється, і світла стає більше, зростає світловий день, незабаром будемо переводити годинник, люди, ймовірно, більше часу будуть проводити на відкритих просторах. І ось тут, ось про ці пожежі, чи вони відбуваються, чи люди все-таки уважніше до цього і намагаються не нищити те, що дане природою, тому що ми бачимо, що робить ворог, ми не маємо повторювати те, що робить ворог. Я скажу більше, закликаю наших слухачів не бути ворогами в своїй країні, дослухатися до порад рятувальників і зупинитися, не робити шкоди навколишньому природному середовищу. Це в наших силах. Так. Це не в допомагати наших силах, ворогу не в цьому допомагати сенсі, ворогу ще й в цьому сенсі. Першу пожежу на відкритій території в цьому році ми ліквідували вже 20 лютого. Тобто ще зима. Тобто ще була зима, а ми вже ліквідовували пожежі на відкритих територіях, тому що кліматичні умови цієї зими, вони були досить такі м'які, суха трава, все, що торішні листя, все підсохло, вітром продулося, і воно загоряється дуже швидко. Недопалка. Будь-який недопалок, який викинути там з вікна автомобіля. Ми про це завжди говорили влітку, але зараз це також актуальні моменти. Будь-яка жарина там з прибирання городини в сільській місцевості, вона дуже швидко підхоплюється вітром і розноситься на більш значну територію. З початку року вже виникло 188 пожеж. На відкритій території. Це тільки Запорізька область, ми говоримо? Це тільки Запорізька область, ну, за місяць фактично. З 20 лютого, з першої пожежі, от сьогодні ми з вами спілкуємося, 26-го. Вже майже 200. 188 пожеж. Ого. І площа пошкоджена вогнем майже 16 гектар.
Це там, де могла бути далі трава і все інше. Це знищено вогнем. Де могло народжувати нове життя, всі комахи, всі зайчики, ну, так, пташки. Це біорозмаїття, яке у нас є, яке дуже-дуже цінне. Все могло народжуватися, бо весна прийшла. Так. На превеликий жаль, безглузда діяльність людини, вона призводить до таких от небажаних наслідків. Що роблять рятувальники, крім того, що ліквідовують? Звісно, постійно профілактують, угу, і доводять людям, наскільки це небезпечно, так, і такого не повинно бути. Це теж злочин. 21 березня відзначався Всесвітній день лісів. Лісів, і так, спільно з представниками обласного лісомисливського господарства, східним офісом, ми проводили декілька різноманітних акцій, uh-huh, заходів, і один з них рятувальники поїхали висаджувати новий ліс, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо. Так. Ну, тому на власному прикладі ми намагалися достукатися до свідомості громадян і більш спрямувати їх безглузду діяльність, ну, в якесь гарне русло. Так, так, творче, ну, тому і креативне. Я вважаю, що штрафні санкції передбачені законом, але такі роботи, виправні роботи, якщо мотивують, ти там, да, якщо ти такі, там, ага, влаштував пожежу на відкритій території, да, повинен відпрацювати 10 днів в лісництві і висадити там 100 дерев. Так. От таким, буде... от таким чином, а ми, знаходять, напевно, тих, хто, ну, є такі випадки? Не завжди, що... не завжди знаходять, але є такі випадки, що особливо, якщо це масштабні пожежі, значні збитки. Ну, і штрафні санкції якісь там передбачені законодавством, да? Штрафні санкції передбачені, угу, адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність. Все, угу, залежить, угу, від того, ну, наскільки значні збитки нанесені державі. Ну і ми ж розуміємо, що відкритий простір – це і наша заповідна Хортиця, яка нам настільки важлива зараз і в фізичному, і в метафізичному сенсі. І тому тут надважливо бути свідомими, уважними, да, і дисциплінованими. На минулому тижні ми також перевіряли готовність національного заповідника Хортиця до пожежонебезпечного періоду, тому що там досить багато артефактів, там така заповідна територія, там наша флора і фауна заповідна. Тому ми дуже переймаємося вже сьогодні про те, як буде відбуватися ліквідація наслідків, вже проводяться там відпрацювання секторів, які, угу, у нас там є карта-схема, за якою ми вже давно працюємо, у нас острів розбитий по секторами, ми вже чітко знаємо, угу, коли нам повідомляють, в якому секторі горіть, то ми не шукаємо, угу, ми не шукаємо по всьому острову, ми їдемо вже чітко за координатами. От, все це відпрацьовується на сьогоднішній день, скоро будуть навчання спільні, які ми будемо проводити. Тому, як бачите, ми не зупиняємося в будь-якому напрямку, будь-то пожежі на відкритій території, будь-то ліквідація наслідків прильотів, і будь-то техногенних всіляких, техногенні аварії, а також, так, вибачте, на сьогоднішній день протимінна профілактика – це також дуже серйозний аспект в нашій діяльності. Так, всі ці 109 вівторків, 109 тижнів. Да. 4 квітня буде Всесвітній день інформування з протимінної, ага, діяльності. І головне управління оголошує тижневик з 1 по 7 квітня. У нас буде дуже велика низка заходів, uh-huh, в яких ми будемо робити освітніх заходів. Освітніх, uh-huh, заходів, да, для різних і вікових категорій, і різних верств населення, в тому числі і для людей з обмеженими можливостями. Ми залучаємо наших постійних партнерів і соціальних, в тому числі це і Червоний Хрест будуть приймати участь, і Данська Рада у справах біженців, uh-huh, приїде, uh-huh, до нас також на наші заходи. Ми змогли зацікавити людей, що дійсно це дуже важливо. Протягом всього тижня буде такий масований штурм, тому що на сьогоднішній день просто сказати «безпека понад усе» – це не сказати ні про що. Прилітає скрізь, прилітає не тільки в приватний сектор, прилітає на відкриту територію. Люди намагаються втішитися, піти на вихідних десь на відкриту місцевість, можуть натрапити на вибухонебезпечний предмет, можуть розпалити багаття в невстановленому місці, де також можуть бути залушки, так, вибухівки і все інше. Це може призвести до травмування, іноді навіть до летальних випадків. От, тому всі ці моменти, вони між собою
пов'язані, і говорити про щось одне окремо не виходить. Воно чіпляється за друге. Тому таким от чином ми і працюємо нон-стоп. Масований штурм, мається на увазі масований штурм інформацією. Інформаційний, так. І знаннями, які для того, щоб вони нарешті були спожиті і впливали на поведінку, вже ставали другою природою, тобто ставали звичкою. Я завжди кажу про інформований, значить озброєний. Озброєний знаннями. Так. Якщо ти озброєний знаннями, значить ти здатен діяти у будь-якій надзвичайній ситуації. А ми розуміємо, що надзвичайних ситуацій буде ще багато, поки є русня, поки є такий ворог, країна-терорист, держава-терорист номер один в світі. Вони дуже близько до нас, і вони не залишають свого бажання нас знищити. І нам, для мене, вразило початок нашої розмови, що здавалося, вже стільки тренінгів до всього ніби готові, ми вже стільки всього пройшли. А ми, коли це так близько, і це кожен раз близько, і це кожен раз вимагає від нас, зреагувати, а потім зібратися і далі виконувати свою роботу, торувати цей наш шлях. Бо такий у нас зараз час, і такий вибір, і така наша доля. І ми маємо це робити. На прильотах я не маю права плакати, тому що я маю заспокоювати людей, надати їм якусь психологічну підтримку, допомогу, розрадити якусь ситуацію, підказати, куди бігти, до кого звернутися. І якщо я сяду і буду поруч з ними плакати, то я нічого не зможу зробити. Або в розпачі просто знаходити. Але ж коли закінчиться війна, пані Оля, я так думаю, що я буду дуже довго плакати. Так, бо треба буде повиливати все те, що стільки стримано, і все нам доводиться це робити. Спасибі, Юлія Володимирівна, Юлія Баришева, речниця ДСНС України у Запорізькій області. Зараз ще подивимося, як ціла Україна потерпала від цього страшного ворога. Якраз у цей тиждень, що ми не бачились, дуже гарячий тиждень. Обстріляного рівнодення. Матеріали, до речі, і дуже вдячні нашим колегам прес-служби ДСНС, які фіксують, фільмують і документують ці злочини, бо все це треба збирати, щоб потім можна було цивілізовано у судах вимагати покарання для держави-терориста. Зараз про це і наша програма триває. Дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Отже, дякуємо всім, хто із зброєю в руках захищає, хто нищить ворога, хто не пускає його далі на нашу найліпшу в світі українську землю, і хто, на жаль, зараз цю потравмовану, пошматовану, зранену землю всієї України допомагає розбирати завали, допомагає рятувати, насамперед, рятувати людей, і при цьому робить це так, ніби буденну, звичайну роботу. Будемо про це говорити, але ще трохи, не знаю, наскільки доречно, але все-таки поезії. Бо сьогодні і нацгвардійці наші відзначають своє свято, 10 років утворення Національної гвардії України. А минулого тижня ми вітали, ми якраз виходили в ЕТР, це був такий дотик 19 березня, і це день народження Ліни Костенко. І ми хочемо додати трохи поезії, бо це така поезія написана в окопах. Наші захисники, це 93-я бригада «Холодний Яр», зробили зворушливе відео із привітанням для пані Ліни, 94 роки Ліні Костенко. Виповнилися в 2024-му, і вони поділилися своїми поетичними враженнями і відчуттями. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні.
коли згубила зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежа, вулканічна лава. Горіла хата, ніч здавалася днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів у той вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. Перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа. Це вже було не зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись краю, що присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна. Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі. Отже, не так це вже і оксюморонно, і парадоксально. Поезія в окопах, поезія зі зброєю, поезія серед уламків. А зараз про посмішки, які теж серед уламків. Там, де здавалося б стільки біди і горя. Але ми говоримо про те, що у нас є благодійний фонд «Посмішка.ua», і це ті люди, які так само першими виїжджають допомагати, екстрено реагують на такі страшні випадки, які переживає Запоріжжя, переживають люди, які приїхали сюди з тимчасово окупованої території області. І про це ми теж поговоримо, але, може, не в цей час і не за цей дотик, який будемо робити в нашій студії, фахівчині благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка.ua» Ганна Сирцева, координаторка з програм освіти. Вітаю, вітаю. Пані Ганна, добрий день, слава добрий. Україні. Героям слава. І Влада Мандра, координаторка з питань психосоціальної підтримки благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка.ua». Ми домовлялися просто про цю нашу зустріч ще до 22 березня, і тому планували трохи інше, бо весна, і в Запоріжжі прям загострили, сказати б, не знаю, скільки підходить це слово, питання освіти. Питання того, щоб все-таки діти починали вчитися і офлайн, наживо, не лише онлайн, бо це вже 4 роки навчання перед ноутбуком і в такому дистанційному форматі. Тема активна, вона десь там прямо штовхається, багато є пересторог, навіть сьогодні. Я знаю, що збиралися і очільник обласної адміністрації, і батьки, і директори шкіл, і, тобто обговорюється це питання, бо є ідея, все-таки зараз ми маємо канікули, все-таки оцю останню чверть навчального року спробувати і такий змішаний формат. А посмішка дитини давно з такими цікавими, сміливими, я б сказала, освітніми ідеями. Якщо можна, пані Ганно, трошки про це. І про ті ідеї, які вже втілені. І мені сказали, прямо анонсували, що ви прям дуже зухвало там дієте, що прям сильно розширяєтесь. Про це скажіть. Дуже дякуємо. Я є програмною координаторкою даного проєкту. Проєкт імплементується за допомогою ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН. Зараз ми працюємо у Запоріжжі у складі 3 DLC, це цифрові освітні центри, плюс 3 точки спільно. Це психосоціальна, психоемоційна підтримка дітей, дорослих, батьків, опікунів, педагогів, вихователей. Тобто всіх учасників освітнього процесу. Всіх, взагалі всіх. Так. І наші цифрові освітні центри, вони розташовані у Запоріжжі.
Поки що їх три, але і є такі умови. Ми працюємо наразі лише для початкової школи. Угу. Але з 1 квітня, і це не трошечки, жарт. І це не жарт. У нас заплановано відкриття 20 освітніх центрів, 40 центрів з надолуження освітніх втрат і медіахабу. Все це буде на. Все це буде розташовано у закладах освіти. Угу. Це не буде зовсім, мішати, ага. Ну, це заважати. Не буде заважати освітньому процесу основному, який там вирішують департаменти, да, обласна військова адміністрація. Це йдеться про те, що ми надаємо можливості. Угу. Ми не в якому разі ми не є альтернативою або заміною. Ні, ми надаємо можливості. Що входить в наші послуги, да, що ми пропонуємо нашим дітям, нашим вчителям, всім учасникам освітнього процесу у цифровому центрі. Перша половина дня – діти, у яких немає гаджетів, діти, у яких немає можливості доєднатися до своїх онлайн-занять, угу. Поки ми про це кажемо, да? Так. Вони можуть прийти, у нас стабільний інтернет, це нормальне покриття. Так, дуже нормальне покриття, це є обов'язковою умовою відкриття наших центрів, це сучасні гаджети, навушники, щоб діти не заважали один одному. Так. Плюс, тобто з 9 до 13 вони займаються зі своїми вчителями онлайн. Друга половина дня ми займаємось надолуженням освітніх втрат, ми займаємось психосоціальною підтримкою. Нам дуже допомагають цьому наші фахівці, фахівчині з дитячих точок спільно. От. Я хочу уточнити, отже, ви це робите, скільки часу ви це робите от в цих трьох центрах, що аж таке масштабування? З 1 вересня, 23-го. Так, ми відкрились 1 вересня. Тобто за цей було... навчальний рік, ну, по сутньо, три чверті, і ви аж так масштабуєтесь. Так. Я хочу вам сказати, що ми перед будь-яким проєктом, да, ми виявляємо потреби. Угу, вивчаєте Запоріжжя, ага. Так. У нас Запоріжжя, це насправді є в цьому потреба, і ми дякуємо департаменту освіти, який завжди йде на зустріч, вони розуміють, що це потрібно. Ми говоримо таке поняття цифрова дискримінація, вона була ще в ковідні часи, початкова ковідні, бо, на жаль, ковід нікуди не дівся, просто початкова ковідні, коли діти стали навчатися в дистанційному форматі, виявилося, що діти в містах і діти в селах і в менших населених пунктах, вони в різних умовах. Зараз ми говоримо, що діти в Запоріжжі і діти в інших населених пунктах України в різних умовах. Так. І ось це, я так розумію, це намагання трошки цю дискримінацію цифрову все-таки зменшити. Це по-перше, а по-друге, ми ж не забуваємо про те, що діти 4 роки не були в колективі. Ну, я не вважаю, я не враховую, коли про це кажу, там друзів та біля будинку. Так. Ми розуміємо, що діти виїхали, багато дітей виїхали зі своїх умов. Так, і спільнот дитячих. Так. У них немає колективу їх, у них немає, вони деякі. Особливо, ну, четвертий клас, да, наприклад, беремо. Діти не знають свого вчителя офлайн. Ніколи вони не бачили, на жаль, тільки картинку бачили. Так, вони бачать лише в екрані там ноутбука, телефона або планшету. Знаєте, тут, вибачте, так вставлюсь, моя подруга дуже близька, вона вчителька, вона прекрасна вчителька, і вона мені показувала, як діти її зобразили, фото, що вона як супермен, летить така красуня, і все, каже, о, як приємно, так гарно, бо діти направо. Правду не бачили. Так, як це насправді. Тому ми пропонуємо дітям оцей момент, по-перше, долучитися до своїх уроків, до свого вчителя, до своїх класів, а другий – це соціалізація все ж таки. Це відбувається на перервах, чи як це відбувається? От вони приходять... Перша половина дня – це підключення до онлайн-уроків, друга половина дня – це командна робота. І ось тут, мабуть, треба передати слово пані Владі, бо я так розумію, що оця соціалізація, ось ці моменти спілкування дітей між собою, дітей з дорослими, ну і все інше, це якраз у вас відбувається, якщо можна про це. Так. І це точки спільно? Чи як так, це точки розкажіть, спільно. Розкажіть. Наразі вже відкриті 3 локації. Так само 3, ага. Так само 3 локації. Ми працюємо 7 днів на тиждень. Тобто без вихідних? Без вихідних, так, з ранку до 17-ї. Перша половина дня ми так само працюємо, але в нас більш маленькі діти.
Бо наразі є проблематика, не працюючи дитячі садочки, в нас користуються попитом міні-садочок, арт-терапія для малюків, є різні заняття. Ось є телеграм-канал, де є розклад. І вже з другої половини більш старші діти. І вже під вечір підлітки, коли вони закінчуються так саме навчання, вони вже доєднуються до нас. У нас є навчені фахівчині, це психологині наші та фасилітатори. Ось які надають психосоціальну підтримку. Ну, для дітей саме з садочків. Так. До цього був карантин. Зараз у нас така ситуація. Вони жодного разу і не були в цьому садочку. Вони навіть не знають, як себе поводити, як комунікувати один з одним. Не вдома, да, не да, вдома. Бо вони вдома. Бо в них є модель комунікації між батьками і все. А якось в колективі треба... Да, це прогалина, це втрачений досвід. Це просто величезна прогалина. І саме для цього ми створені допомагати. І це полегшує батькам, трішечки вивільняє їм час для яких своїх справ. Вони, батьки, приводять вам дітей? Так, батьки приводять дітей, так, ми їх реєструємо, і вони відвідують наші локації за розкладом. Насамперед, це для тих, кому довелося виїхати з своїх будинків, із своїх міст, і сіл, і селищ зараз тимчасово окупованих, чи це і для запоріжців? Ми працюємо для всіх, ми працюємо для всіх. Тут дітей, нема для... різниці, так? Немає різниці, і наші локації не тільки для дітей, так, але й для батьків, бо в нас наразі користується попитом група «Сімейне коло», де батьки комунікують разом з дітьми. Ага, це те, що дуже-дуже важливо. Так, так, там відбувається певна комунікація, наші психологині створюють саме заняття. Такий під простір, кожну, так, да, ага, простір, і модерується під, все. Да, ага. Під кожну групу. А ось є заняття окремо для матусь. Так, дуже користуються попитом. Є час, коли мама ще треба додати так, для бабусі. Для всіх, так. Так, для всіх жінок, так. Так що тут... Коли вона може вивільнити для себе хвилинку, трішечки насолодитися часом і приділити собі увагу і трішечки підвищити своє емоційне становище. Ага. Бо це наразі. І коли ми згадуємо сьогодні той недобрий ранок 22-го, недобрий ранок для Запоріжжя, а розуміємо, весь тиждень якраз ворог, ці терористи світові накопичили смертоносне своє залізяче і весь цей тиждень тероризували всю Україну, то тут ми розуміємо, що цей психоемоційний стан, він... Навіть якщо не так увиразнено зараз, але це все має вплив. І це відкладається і потім може невідомо як вигулькнути і вибухнути. І тому тут дуже важлива ось ця підтримка і можливість постійного спілкування. Не, щоб не сиділи зі своїми страхами і не капсулювалися з ними. Да, ми це відчуваємо. І наразі, коли ось такі ситуації трапляються, то в нас виходять психологіні, і вони надають індивідуальні консультації або всі фахівці. В ці на локації вони дають першу психологічну допомогу. Да, бо це ну, читали, що з тих, хто долучався в перші години вже до допомоги, і посмішкою і теж, і інші благодійники, і Карітас, і Білуга. Ну, тобто ті, хто постійно на місцях, от щойно говорили з Юлією Баришевою, як представницею Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто тут і державні, і державна влада, місцева влада, і громадські ініціативи, які вже, ну, на жаль, з початку повномасштабного, а посмішка і до початку повномасштабного допомагала, надавала, ну, тут мала свій досвід. На жаль, це досвід війни, але тут зараз він допомагає якраз гуртуватися і далі рухатися. Так ви і не сказали про те, як вдалося так масштабувати. Ну, тобто 3,20, і чи буде масштабування у точок спільно? Чи точок спільно залишається 3? 3 залишається, але додана така опція – мобільні виїзди. Ага. Да. Є діти, так само, да, дорослі, які не можуть до нас потрапити через те, що ми далеко знаходимося. Тому було вирішено в рамках розширення створити саме мобільну бригаду, вона буде приїжджати і вже працювати безпосередньо в тих локаціях, де будуть збиратися діти та батьки. Це, ну, буде якесь диспетчерування, тобто треба буде якось звернутися і тоді визначить, куди і коли, і будуть домовлятися, чи так, як це? Так, в нас є певна процедура, да, ми слідковуємо, де є запити, так, обробляємо їх
і будемо вже вставляти в наш розклад. Тоді розкажіть ви, Оліганна, чому вдається, як вдалося так масштабуватися, і чи не буде тут зайвими, ну, такі послуги? Бо якщо три відпрацювали і добре, то от наскільки ви знаєте, що на всі 20 знайдуться люди? Ну, по-перше, ми будемо працювати лише у закладах освіти. Uh-huh. Тобто, ну, тут нічого не те, додаткового що... не uh-huh. нічого додаткового. Ми не будемо відкриватись десь там, ну, наприклад, в бібліотеках, тому що воно буде недоречно. Uh-huh. По-перше, для нас важливе питання безпеки. Все ж таки, для нас є обов'язковим наявність укриття у закладі, де ми плануємо працювати. І, тобто це така оптимістична, ви зараз даєте інформацію, що в Запоріжжі щонайменш 20 закладів освіти мають укриття. Так. Угу. Так. Насправді більше, ніж 20 мають укриття. Це можуть бути найпростіші укриття, але щоб дітям було зручно там і комфортно знаходитись. Угу. У нас при розширенні є така функція, як там косметичний ремонт, наприклад. І в деяких укриттях ми можемо це зробити. Тому дуже, дуже великі плани. І сподіваємося, що з 1 квітня ми вже запустимо хоча б декілька. Так, тобто з 1 квітня вже 24-го? Так. І це буде на ось цю чверть, яка почнеться 1 квітня. А щось планується на літній період? Чи ми так далеко не загальні? Ми працюємо без канікул. Ага. Ми будемо працювати постійно з дітьми. Можливо, влітку це буде перша половина дня. Це буде все ж таки надолуження освітніх втрат, бо насправді діти дуже багато втратили, і це не провина дітей, батьків, вчителів, тому що так склалися обставини. Так. Тому ми плануємо все ж таки залучати дітей, можливо, будемо залучати наших колег з дитячої точки спільно, так, бо це наш єдиний проєкт від ЮНІСЕФ. І будемо надавати психосоціальну підтримку. Тобто ми сферу освіти будемо комбінувати з психосоціальною підтримкою, емоційною підтримкою. Що значить надолуження, от щоб чіткіше, надолуження освітніх втрат? Як це з'ясовується, як це моніториться, наскільки знати, що ось саме це втрачено тими конкретними дітьми? В програмах освіти є теми, які діти які діти повинні знати. Да? Наприклад, вчителі в школах проводять тестування, наприклад. Да? Ну, це я вам як приклад поки що розповідаю. Це як ми плануємо. Вчителі проводять тестування, і діти там з найменшими результатами, да? Ми їх можемо залучати на ось такі курси з надолуження освітніх втрат. Тут будуть залучені вчителі шкіл, в яких ми будемо розташовані, так, щоб діти розуміли, що це їх вчителі, щоб вони у них не було, знаєте, там чужа людина. Стресу, так. Тому для нас це обов'язково є умовою, що це вчитель повинен бути саме тієї школи, де знаходиться. Де дитина навчається. Але ж при цьому ми не обмежуємо дітей, які виїхали з окупованих територій, тому до нас можна буде залучитися. У нас також запланований телеграм-канал. І ми залюбки приймемо всіх. А щодо підготовки до НМТ, національного мультимедійного тесту цьогорічного, який буде з 4 дисциплін, він складніший. Тут є якісь можливості, чи освітні втрати? Ми плануємо деякі центри облаштувати під підготовку до національного мультитесту. Ми проговорювали це з департаментом освіти, з міською радою, та і з нашими партнерами ЮНІСЕФ, про те, що ми можемо таке зробити, ми до цього прагнемо. Але як буде відбуватися, все наразі не можу сказати. Я так розумію, що 15 травня у нас перший іспит у дітей. І чи встигнемо ми з такими центрами саме до цього часу, не знаю, поки що боюсь загадувати. Але принаймні такі думки є, щоб саме це робити. Так. Це дуже важливо, бо, по-перше, це повинно бути в укритті, лише в укритті, щоб дітям було зручно і комфортно навчатися, да, там проходити ці підготовчі курси, і плюс, щоб тут же вони проходили ці Підготовку. І самі мультитести,
національний мультитест, та повинен бути саме там. Так, мультидисциплінарний, національний мультидисциплінарний тест. Так. Щоб там же вони і проходили. Але тут теж, і тут я звертаюся до пані влади про психоемоційне. Тут зараз, коли наші діти, наші абітурієнти, наші випускники готуються, їм треба і психоемоційну підготовку, тому що, ну, вже відомо, що якщо буде тривога, то зупиняється, і далі невідомо, і воно все втрачається, і потім ще додаткові сесії. А ми тут в Запоріжжі розуміємо, що така тривога, ну, дуже легко може бути якраз в цей час, а знаючи наших ворогів, їхню підступність і хижість, то тут все може бути. Тут дітям треба бути готовими до того, що буде тривога, окрім знань, які вони мають виявити. Що тут і як тут ця підготовка ведеться, що можете сказати? Так, тут вступають в хід наші фахівці, так, психологіні, наразі в них є підготовлені програми. Зараз це клуб вільного спілкування, де збираються саме підлітки, і в процесі обговорення вирішуються якісь проблеми, да, які в них наболіли. Так, які їм, може, нема з ким обговорити навіть. Так, да, бо наразі вони не відвідують так школу, в них немає такого, да, клубу по інтересах. Саме це місце, спільна точка, воно стало таким клубом по інтересах, обговорюються різні теми, питання, що їх хвилює. Проблема булінгу да, була, так, обговорювали дуже жваво, як вирішувати, да, як впроваджувати, як запобігати. Ну да, як саме, і так, жертвою не стати, але і не стати насильником, так, бо це дві сторони одної медалі. Так. Дуже таке тонке. Ось, тому ми готові. І до того, щоб готувати дітей, да? Готові для того, щоб готувати. Коли ми можемо вже вас покликати, щоб ви розказали, ну, наскільки ось ця смілива і, ну, я скажу, зухвала, ну, смілива ініціатива так помножити, мультиплікувати ці ініціативи, ну, який вона дає результат? Коли ви самі будете для себе робити такі моніторинги перші, і щоб можна, ну, щоб якось змінювати, коригувати, і коли можете поділитися із дотичанами? Ну, я думаю, що місяця три нам потрібно для того, щоб зрозуміти, як, чи правильно ми діємо, чи щось потрібно коригувати. Ну, завжди треба щось виправляти, так, вже дорогу, саме дорога показує, куди рухатись далі. Так. Але я хочу все ж таки звернути увагу, що у нас дуже важлива підтримка і наших партнерів ЮНІСЕФ, і наших партнерів Департаменту освіти Запорізької міської ради. Тому я впевнена, що все у нас буде добре. Міської ради, чи і обласна теж? І міської, і обласної. Тут якраз ви знаходите спільну мову, і все нормально. Так. Ми маємо сказати, що всі ці ініціативи підтримані ЮНІСЕФ, і це все донорські кошти, тобто для тих, хто до вас приходять отримати ці освітні послуги, це безкоштовно, так? Так. І психологічні, і там от те, що стосується, це все безкоштовно. Так, безкоштовно. Тоді, чи можемо ми з безпекових міркувань називати, як з вами зв'язуватися, а ви вже там далі будете, чи що ми можемо тут сказати? І на завершення цієї розмови про ваш кадровий потенціал. Тобто, коли є збільшення, мультиплікація, розширення, то треба більше фахівців, і фахівці мають бути фахівцями, а не просто випадковими людьми. От про це трохи. Ну, я взагалі хочу про посмішку про нашу розповісти. Да? Нам вже 11 років у квітні 24-го року. Так. У нас зараз працює більше 600 людей. Ми працюємо у 19 областях України. Ну, звісно, підконтрольна територія, підконтрольна Україні. Так. У зв'язку з розширенням нашого проєкту, наша організація збільшиться, ну, більше ніж на 400 людей ще. Так. І це саме фахівці і фахівчині, так. Психологи, у нас, педагоги? Ми підходимо до відбору персоналу дуже ретельно, уважно, так? І ретельно, так, тому що, ну, по-перше, робота з дітьми, а робота з людьми, які потребують допомоги. Ну, ми не можемо взяти людину, яка не відповідає вимогам там, критеріям на високим. Так. Тобто, якщо це психолог, це людина з освітою, це людина, яка постійно підтверджує свою кваліфікацію, яка проходить додаткові курси, тренінги. Тому що зараз це все обов'язково. Так, це дуже, так.
Для нас це дуже важливо. І що стосується нашого проєкту, то у нас в проєкті будуть лише педагоги з освітою, з досвідом роботи. Ну, у нас так і так зараз працюють, але це обов'язково кваліфікований персонал. І це і працівники дошкільних, ну, тобто тут і ці фахівці, бо дуже велика проблема і потреба зараз в дошкільних закладах і величезний попит на фахівців, а люди навпаки, в державних закладах не можуть нормально реалізувати себе, так? Так, ну, тут ми лише, окрім того, що ми надаємо можливість там долучитись до нашого проєкту, так, ми ще багато, у нас заплановано багато заходів саме для педагогів міста. Це не стосується лише тих, хто буде у нас залучений в проєкті. Це для всіх педагогів, для всіх шкіл, для всіх там педагогів дошкільної освіти, так? Тому, ну, ми з радістю будемо це всіх чекати. Заходи, це тренінги, це тренінги, якісь... навчання, супервізії, так. У вас по кадрам, ну так, ви не розширюєтеся, але ви сказали, що буде ще мобільна бригада. Як тут, чи вистачає? І де шукати інформацію? Заходити на сторінки? Ну, про це трошки. Так, у нас є телеграм-канал, якщо буде змога, так, поділитися сам телеграм-каналом, там буде розклад, і ось ми працюємо за цим розкладом. Поки ми справляємося саме фахівцями, які в нас наразі працюють, вони підвищують зараз свою кваліфікацію, так, і готуються, да, вже до мобільних виїздів. Так, які теж з 1 квітня це все має початися. Так. І це не жарт хоча. Ні, так. Не жарт. Це наші реалії, так. Так, посмішка, тому і посмішки. І дуже приємно, що ви прийшли так, щоб множилися посмішки, щоб додавалося радості навіть в цих умовах, яких ми зараз, і навіть з цими переживаннями, які маємо. Що ми ще не сказали на завершення нашої розмови і побажання нашим дотичанам? Спокою, посмішок у житті, щоб для цього були приводи. О, самим творити ці приводи і дякувати тим, хто робить такі приводи. Так, нам дає такі приводи, так. Бачити посмішки на обличчях своїх дітей, так, і самим посміхатися. Так, це дуже важливо. Це важливо. Ганна Сирцева і Влада Мандра, координаторки різних програм, там питань психосоціальної підтримки, а це освітні програми благодійної організації «Благодійний фонд Посмішка.ua». Зараз з нами, спасибі вам, і зараз ми, ну, продовжується наша програма, і знаєте, ми починали з поезії, і зараз це буде про поезію, і про те, що навіть крізь цю темряву треба всміхатися, треба бачити світло і творити світло. Тому Шевченка, наш Шевченка, сестри Тельнюк, які приїжджали в Запоріжжя, це був відносно мирний 2016 рік. Вони приїжджали з концертом на Шевченка, ми тоді записували програму, і вони розповідали, як Шевченко сьогодні допомагає, як він дає те світло і те повітря, яке нам потрібно, коли, здається, нема чим дихати і нема сили йти далі. І ось про це невеликий матеріал, сюжет, який ми робили, і трохи співу на геніальні слова нашого Тараса. Радіо на дотик. На дотик. В даній ситуації мені допомагає Шевченко. Знаєте, от що величезне відкриття наше з Лесею персонально, от в Шевченкові він дуже любив людей. Він так їх любив, він все їм пробачав, сварив їх, він їх так любив, як дітей. Як ти любиш свою дитину хвору, з температурою, яка не вміє читати, якій ти даєш потиличники, але на розрив її любиш, на розрив. Ти прибираєш за неї памперси, там, чи складаєш за нею іграшки, ти її... Ти просто на колінах молиш її, щоб вона стала людиною, стала світлою, стала прекрасною. І разом з тим, тобто абсолютно весь набір емоцій, отих, як нас любить Бог, все прощаючи і наказуючи, так він любив оцих от нас всіх і своїх українців. І саме тому історичний контекст у нього дуже, дуже зримий, дуже конкретний. Взяти його вірші, от коли він приїхав на Запоріжжя, от написані в 43-му роках, коли він тут гуляв по цих порогах і писав там про Січ, про на могилах картоплю вирощують і всі ці речі, тобто страшні і...
А ви мовчите, а ви там, ну, звертаючись до людей. Так це ж те саме, що сьогодні. Ну, то розумієте, як мовчали, так і мовчать, і це все. А все рівно любити треба. Ну, куди ж без цього? Ну, куди? Куди? І давати, і вдихати своє повітря в них, і робити штучне дихання. Ну, на штучному диханні всі живемо зараз. Штучне дихання, абсолютно. І це якраз оця поезія. І від того відчуття таке, оце задихання, відсутність повітря, від того, що контент інформаційний весь не український, немає того, що буде наповнювати і наповнює нас силою, вірою і надією. Нема такого. Є тільки розваги суцільні. І в цьому велика проблема. І через те ми з Галею знаємо, що те, що ми співаємо, і ці вірші, вони є тими нитками і тими променями, які просто мають в простір десь світити. Та це як свята вода зараз на голови людям. Розумієте, може комусь це і не зразу він це зрозуміє. Зрозуміє пізніше, обов'язково воно святить їхнє. Це обов'язково впаде. Не одразу, це не означає, що ми вийшли з концерту і розцвіло, все зазеленіло, і люди побігли писати вірші, і чисти, і лагодити дороги, все це воно прийде. А я буду груші рвати, діткам подавати, з дружиною єдиною. Розмовляти, тоді серце бралися, сі дерева садив я, щасливий я, друже, з тобою щаслива. Тоді серце бралися, сі дерева садив я, щасливий я, друже, з тобою щаслива. Направду нам по кайфу ж по-величезному. Нам справді це по кайфу. Ми справді без цього не можемо. Справді для нас це нас тримає в першу чергу. Не писали би ми на Суса, якби він нас персонально не тримав. Тримав нас Василь Стус просто... Я, правда, на одному концерті сказала буквально, що він тримав нас, і потім одна жіночка запитала, каже, хочу задати вам запитання, я знаю, що ви в дитинстві вас бавив, ви сиділи на полінку Василя. Ні, не сиділи. У Тараса Шевченка сиділи. Діброво темний гай у тебе одягає тричі на рік. Багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву, надивившись на доньку любу молодую, візьме її та йогорне в ризу золотую. Ой, діброво темний гаю, ой, діброво темний гаю. Шевченко, це він також сучасний авторитет. Нам зараз бракує авторитетів, їхніх думок, їхньої сили і того, щоб були такі люди. А він є, і він його поезія жива, і так само його постать жива посеред всього цього, того, що відбувається в Україні, і вона гріє, вона дає силу, дає віру і надію в те, що ми переможемо, і так буде обов'язково. Радіо на дотик, на дотик. Ми переможемо. У нас є на кого спиратися. У нас є те повітря, яке ми можемо дихати, щоб не творила, не коїла, не чинила
Русня, ця терористична організація, держава з брехливою назвою Російська Федерація, ми усвідомлюємо і розуміємо, що нам своє робити, і нам не можна зупинятися на шляху, бо ми стали на шлях до перемоги, і ця перемога має бути не просто певною, вона має бути повномасштабною, вона має бути повною для того, щоб далі був той мир. І оця поезія, яка стала піснею завдяки сестрам Тельнюк, щоб вона так по-весняному звучала в нашій душі, і це було вже як нагорода. Цього зичимо всім дотичанам. Продовжуємо наш сьогоднішній етер, цей дотик. І зараз знову дотик через Zoom-зв'язок. І на зв'язку з нами, сподіваюся, зараз буде Євген Коляда. Голова, о, я вже бачу Євгена, дуже рада, що бачу. І сподіваюся, зараз і почуємо. Так, голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». І ця організація безпосередньо пов'язана з Харковом, але тепер вона і в Запоріжжі. Тобто цей тиждень, коли ми згадуємо таке обстріляне рівнодення, коли дуже сильно постраждало і Харків, Харківщина, і Запоріжжя, і Дніпровщина, і Київ, і Херсонщина. Коли тема гуманітарного центру, ну, гуманітарної допомоги знову стала дуже-дуже актуальною, тому дуже важливо зараз почути Євгена і так більше познайомити наших дотичан із Євгеном. Вітаю, Євгене! Вітаю всіх, вітаю, шановні глядачі, дякую велике за запрошення, слава Україні! Героям слава! Ми вже говорили в нашій студії про координаційний гуманітарний центр і як він взагалі з'явився, і чому він з'явився в Харкові, і як одразу почав діяти. Але якщо можна, трохи ще раз нагадайте, як це було, коли це було, і чому це потім стало, ну, ось так ширитися і зростати. І тепер це і в Запоріжжі теж гуманітарний координаційний так. центр. Так. Я дуже коротко тоді пройдусь, бо розповідати дуже багато чого можна, але ми почали своє існування як організація, ми були волонтерами з перших днів війни всі, як і вся Україна, і спочатку деокупації Харківської області створився цей центр задля того, щоб не задвоювати гуманітарну допомогу від волонтерів, від локальних організацій, від бізнесу, від усіх, хто хотів допомогти в регіон і в деокуповану територію. І особливо почути маленькі містечка, села, віддалені села, щоб вони були приділені увагою, щоб там не було гуманітарної кризи, і для того, щоб усі люди були почути в регіоні і збалансовано отримали всю цю необхідну допомогу. Ми починали свою історію складно, завжди було нам складно кожного дня, бо з одного боку ми знайомилися з організаціями, з локальними організаціями, з організаціями, які приїжджали на Харківщину. Я дякую всій Україні, яка приїжджала тоді і зараз приїжджає на Харківщину допомагати з різних абсолютно областей. І ми також спілкувалися з громадами, з селами і питали у них потреби. Наша задача була звести ресурс з потребою і збалансовано це зробити. Тому за цей час вже в Харківській області налічується співпраця з 470 благодійними організаціями громадськими. В Запорізькій області це 160 плюс благодійних і громадських організацій. Це неймовірна кількість організацій на Запорізьку область, насправді, на територію, яка зараз є вільною. І тому основна задача теж була евакуація, це порятунок життів людей. І тут ми дуже вдало працюємо з благодійним сектором і з органами державної влади, і з силовим блоком. В Харківській області вся евакуація відбувається завдяки волонтерам. Вони вивозять людей, вони забезпечують усім необхідне, вони передають потім людей міжнародним організаціям. І таким чином ми супроводжуємо кожну людину від початку до кінця. Таким чином вже було евакуйовано 29 тисяч людей з Харківської області. І це все зробили волонтери, за це їм велика шана і подяка. Ми зі свого боку, як організація, працюємо також у колективних центрах.
де постійно дбаємо про матеріально-технічне забезпечення кожного центру. Ми долучаємося саме туди, де держава або інші структури, профільні департаменти не в змозі допомогти через брак ресурсів або через брак часу. Ми полегшуємо їм задачу. Це перше. По-друге, весь волонтерський рух полегшує задачу зараз державі для того, щоб вона сконцентрувалася на боротьбі з нашим головним ворогом, який, через якого, в принципі, все це відбувається. Ми приїхали в Запоріжжя, тому що це, по-перше, батьківщина козаків, це наші витоки українства тут. До цього регіону у нас особлива увага і особлива Шана. Історія пов'язується. А по-друге, те, що Запоріжжя, воно досить гарно нагадує Харківщину на початку деокупації. Uh-huh. Тобто є основний обласний центр, від якого йдуть там 2-3 шляхи в потенційно деокуповану область. І таким чином дуже зручно знаходиться по географічному. Ми мали, в принципі, досвід роботи з цим. І ми захотіли, звичайно, всі чекали деокупації. Вона обов'язково станеться, просто не сталося минулого року, але ми були готові, і ми зараз є готові. Ми почали знайомитися тут з благодійним сектором в Запоріжжі і впроваджувати механізми, які ми вже напрацювали в Харківщині, і залучати допомогу, всебічну підтримку саме в Запорізький регіон, бо він був, так знаєте, його трошки оминула міжнародна увага чомусь. І ми максимально, і зараз, сьогодні наша задача – це основна задача – це адвокація локального благодійного сектору, тобто максимальне залучення ресурсів на локальних волонтерів, бо вони знають територію, бо вони роблять роботу, бо саме від них залежить успіх і результат гуманітарних місій, бо я завжди підтримую виключно волонтерів і локальні організації. І я виступаю за локалізацію однозначно гуманітарної допомоги. А інша задача – це, звичайно, підтримка залучення ресурсів взагалі в регіон і привертання уваги регіону і проблем регіону на рівні міжнародному. Тому ми почали працювати. Я вам скажу, що запорожці, вони максимально активні, і фонди настільки злагоджено працюють, професійно працюють. За цей час, коли у нас була деокупація, дуже багато запорізьких фондів допомогли Харківщині. Ми зі свого боку хочемо віддячити належним. І тут, відповідаючи на питання, чому там харків'яни займаються допомогою в Запоріжжі, запорожці займаються допомогою в Херсоні, я завжди відповідаю, що Ми не міряємося і не ділимося на регіони. Ми це робили до 2014 року. І я думаю, що історія нас навчила не ділитись на правих, лівих і всіх інших. Ми одна велика країна, і ми маємо допомагати один одному, сприяти задля покращення, задля досягнення того очікуваного результату, якого ми хочемо всі досягти, це перемога. Так. І ми, якщо можна, то так. Тут, коли ви говорите про те, як у вас починалася ця діяльність, як ви, власне, і об'єдналися тоді, коли деокупація якраз Харківщини, і це були перші півроку війни, і тоді набули колосальний, цікавий, важливий досвід, і готові були ділитися, і сподівалися, звісно, що це буде 22-й, ну, максимум, там, початок 23-го, і знали вже алгоритми, знали, як на що реагувати, тому що вже пройшли, вже перший досвід був. І ось ми розуміємо, що зараз всі ці знання треба удосконалювати, називаємо це так, що зараз от теж є потреба в евакуації, так само вона залишається і що стосовно Харківщини, і що стосується Запорожжя, ну, тобто Запорізької області. Наскільки ті знання, з якими ви заходили, і оці уявлення про досвід, вони зараз змінилися. І ось я читаю про те, що відкрили канал зв'язку, ну, от, власне, благодійна організація «Координаційний гуманітарний центр» для охочих евакуюватися з територій, наближених до фронту у Запорізькій області. Якщо можна, трохи про це. Так. Звичайно, можна. Ми, знаєте, я єдине, що хочу сказати тут, що я як керівник
хотів би, щоб жоден з моїх проєктів не був реалізований і не починав свою роботу. Так. Бо не хочеться займатися цим, хочеться жити мирно і щоб всі були, знаєте, в своїх домах і в безпеці, так, так, так. Так, ніхто не думав про це, але ми боремося, і ми не втомилися, це точно. І тому ми максимально намагаємося зараз сприяти кожному і кожній, хто потребує цієї допомоги, особливо при фронтових територіях, наданням необхідного безкоштовного ресурсу. Угу. Один із таких ресурсів – це гаряча лінія з евакуації. По факту це цілодобова гаряча лінія, яка працює зараз по всьому сходу України. Це Харківська, Донецька, Запорізька і Дніпропетровська область, там Марганець і Нікополь теж, вони будуть обізнані про це. А також в частині Сумської області. Працюють команди операторів. Будь-яка людина може звернутися, якщо вона відчуває небезпеку, якщо оголошена примусова обов'язкова евакуація, вони можуть звернутися за цією гарячою лінією за номером 0800-33-92-91. Дзвінки безкоштовні тут. І неважливо, скільки у вас речей, я зараз звертаюся до всіх слухачів, неважливо, є у вас тварини, скільки у вас дітей, які у вас є потреби. Ви можете все це виговорити, як мінімум, в гарячу лінію, вам дадуть об'єктивні відповіді. Волонтерські сектори, благодійний рух повністю готові вивезти вас і має всі необхідні ресурси для того, щоб вивезти вас, ваші речі, ваших домашніх улюбленців, будь-що, що вам потрібно, в безпечній території. І ми закликаємо саме зберігати своє життя, зберігати життя своїх дітей. Ми відправимо реакція на кожен дзвінок миттєва, тобто протягом 24 годин не було ще жодного випадку, щоб ми протягом 24 годин не забрали людину з території, якою вона подзвонила. Все це робиться в тісній координації з обласною адміністрацією, з профільними департаментами, з Національною поліцією, зі службою ДСНС. Тобто ми максимально сприяємо, координуємо, або перенаправляємо на Національну поліцію, вони забирають, або якщо Національна поліція просить разом долучитися, долучається благодійний сектор, і ми потім видаємо людину, як кейс-менеджмент від початку евакуації, коли її забрали вже до самого кінця. Тобто зараз процедура довезення до кінцевої точки, це от вона вже погоджена, і вона виглядає наступним чином, що після дзвінка на гарячу лінію формується заявка, підбирається евакуаційний екіпаж, людей евакуюють до хабу, до хабів в Запорізькій області. Ви, я думаю, всі знаєте, що є хаби районів кожного району, де прописані мешканці. А вже з хабу людей розселяють по місцям тимчасового перебування, а саме шелтерів та гуртожитків, де є всі необхідні умови. І в хабах безпосередньо у людини питають, що їй потрібно ще, яка допомога потрібна, або юридична підтримка, психосоціальна підтримка. Ну, повністю роблять опитування по необхідним ресурсам, допомозі, будь-чим, що потрібно. І далі все це переадресовується на міжнародний сектор або на органи державної влади, де йде сприяння. Ми обов'язково відслідковуємо, чи допомогли людині чи ні, чи відреагували чи ні. І в будь-якому випадку заявка буде закриватись, тобто всі потреби будуть задовільнені, як то кажуть, покриті. Кожна потреба, просто з досвідом скажу, що кожна потреба по людям, вона, звичайно, займає певний час. Якщо вона є якоюсь там комплексною, так. Але кожну потребу ми відпрацьовуємо. Це стосується і маломобільних людей, якщо можна. Швидко додам, якраз хотів сказати про маломобільних, абсолютно. Це маломобільні люди з обмеженими можливостями будь-яких груп. Це абсолютно, у нас є екіпажі, які професійно спеціалізуються на вивозі маломобільних людей, людей з інвалідністю. Тобто це навчені, це не просто волонтери зараз, це навчені екіпажі,
евакуаційні екіпажі, які постійно проходять злагодження, постійно проходять тренінги з першої до медичної допомоги, зміни небезпеки, процедури співпраці і планування безпосередньо. Тому реакцію на вибухи там небезпечні предмети або на обстріли, все це дуже тісно пов'язано з з тренінгами, з навчальними програмами. Волонтери, вони зараз, я би сказав, професійні екіпажі. Професійні екіпажі. Коли людина потрапляє в колективний центр, тобто в гуртожиток, є безліч варіантів насправді далі, або вона може поїхати там в західні регіони України, якщо вона захоче, або до родичів, наприклад, або може залишитися там. Зараз там працює міжнародний сектор, ми залучаємо туди медичну допомогу, допомогу з юридичних питань, оформленню статусу ВПО, допомога з працевлаштуванням, там теж і від багатьох благодійних організацій працює. Насправді багато можливостей, ми розуміємо, що всі ці можливості, вони не релевантні тому, що люди залишають свої помешкання. Але з іншого боку, я прошу всіх, будь ласка, подумайте. Зараз у нас було стільки ситуацій, коли ми вмовляли людей виїхати, і на наступний день, на жаль, вже нікого було вмовляти, бо був прильот, і ці люди просто згинули під завалами. Повірте, нічого не вартує більше, ніж ваше життя і життя ваших дітей. І тут ми, звичайно, волонтери ризикують своїм життям, коли виїжджають, так, кожен так. з них, і вони прекрасно це розуміють. І вони ризикують життям для того, щоб діти жили далі, які зараз в небезпеці. І нехтувати цим не треба. От я якраз і хотіла про цей ризик і для тих, хто допомагає. І, звісно, ми розуміємо, з яким ворогом у нас зараз війна, що це може відбутися під час евакуації, теж можуть траплятися будь-які несподіванки, називаємо це так, або надзвичайні ситуації. Чи є такий досвід, і як діяли в цих ситуаціях? Наскільки вдалося зберегти всіх під час евакуації? Я відійду тут трохи в сторону. В адвокації благодійного сектору наша організація ще сприяє максимальною підтримкою благодійників необхідними ресурсами. Це паливо на евакуаційні, на гуманітарні місії, засоби особистого захисту ми роздаємо волонтерам. Це бронежилети, каски, аптечки, рації, м'які ноші. Це також і допомога в ремонті транспортних засобів. А також основний проєкт, як для мене, підтримка волонтерів, це страхування для волонтерів. Те, що ми реалізували, зараз біля 2500 волонтерів отримали вже страхові поліси, вони включають в себе страхування від нещасних випадків і від військових ризиків. Волонтери тут застраховані, вони розуміють всю відповідальність, і, звичайно, траплялись випадки і в Запоріжжі, і на Харківщині, коли волонтери потрапляли під обстріл, так, там є загальний протокол реагування, в принципі, як потрібно діяти. Але, в принципі, основне, що потрібно, це зберігати холодну голову, не панікувати і не робити поспішних кроків. Тому дуже гарно і плідно працюють волонтери тут в таких випадках з людьми, інформують людей, звичайно, вони пріоритет ставлять життя дітей. Тому убезпечують в першу чергу дітей, максимально зупиняються, звичайно, виходять з транспортних засобів, шукають укриття найближче і чекають, поки це все стихне. Таке бувало, і на жаль, ворог, він абсолютно нещадний, хоча і волонтери їздять з червоними хрестами, вони їздять з наліпками, що це волонтери, що це евакуація цивільного населення, що це не військові транспортні засоби. Все одно ворог не полишає спроб завдати болю нашим людям просто через те, що вони, не знаю, отримують від цього, можливо, якесь задоволення. Ну, після Маріуполя і того, що... напису «Діти» і прямого влучання в драмтеатр, це вже
На жаль, ми цьому не дивуємося, що жодні абсолютно наліпки, які працювали завжди в усіх конфліктах, вони не працюють в конфлікті з у війні з Росією. Ну і тут нам просто абсолютно треба своє робити, да. І, але залишатися цивілізованими, і тут важливо все це робити для того, щоб мати і підтримку світу цивілізованого, і далі мати документування злочинів проти людяності, які здійснюють наші вороги. Так що це дуже важливо робити. Так. Ви сказали, абсолютно, що ви закликаєте евакуюватися і навіть наводили оці страшні приклади, що вмовляли, а потім не було кого. Ну, на жаль, зараз ми часто, коли ми говоримо там принаймні про Оріхівщину, про Гуляйпільщину, що ті, хто там залишається, вони вже для себе визначились, що вони не будуть виїжджати. От вони для себе визначили і, ну, тобто я розумію, що вони, може, був період, коли вони вагалися, і вони перестали вагатися і не хочуть, в тому числі і тому, що ну, навіть шелтери, навіть далі можливості, на жаль, держава не настільки готова і не змогла надати ті умови, які були б переконливими для тих, хто, так, як ви кажете, що воно нерелевантно, це безпека, це дуже важливо, але, на жаль, люди залишаються. Що б ви, які б ви ще аргументи сказали, окрім тих, які ви вже наводили, що все-таки треба виїжджати? Я просто можу сказати, що лінія фронту, вона зараз є стабільною, так, ну, є якийсь період стагнації такий, да, який ми відслідковуємо, але обстріли і аналітика обстрілів, вони є нестабільними. Угу. Тобто зараз ворог, він накопичує резерви, накопичує свої сили, і не для того, щоб піти там в наступ навіть, да, або там захоплювати території, а для того, щоб тероризувати, постійно вбивати нас, тероризувати наше населення. Так, так, і нас вбивати. Гасити наше полум'я, оце допомоги, підтримки, і також гасити полум'я. Світ теж бачить, що як і відбувається. Зараз максимально дякую Радіо на Дотик, що ви вещаєте про це. І застосовуючи усі канали зв'язку, треба давати людям розуміння, що сьогодні ви можете бути в безпеці, і ви можете відчувати себе безпечно, але не факт, що це буде завтра. А завтра вже може бути пізно, тому що динаміка дуже вона гнучка в цьому випадку, і на жаль, не оптимістична. Так, не оптимістична поки що. Тому ми просимо зараз думати над тим, щоб не доводилось потім витягати людей і дітей з-під щільних обстрілів, і тоді вже ніхто не зможе допомогти, окрім відважних наших поліцейських ДСНС, яких можна буде туди допустити, щоб вивести людей. Але теж ми маємо розуміти, що це життя людей і по цю сторону, які рятують. І це важливо. Це теж треба не забувати, тому, так. Угу. Тому краще не гаяти час, і це абсолютно нічого не змінить. Люди змінять просто зараз своє місце перебування. В Запоріжжі, в місті, працює зараз, відновлюється, бо є уся належна є продуктові магазини, супермаркети, медична група товарів. Це є абсолютно, і, звичайно, місто Запоріжжя є теж не досить безпечним, але воно є більш безпечним, ніж ті території, які зараз біля лінії зіткнення. І про які ми щодня читаємо у зведеннях, і сьогодні вночі 380 ударів, і переживали ті часи, коли було понад 400, понад 500, іноді буває трохи менше, але трохи менше – це 200 ударів, і це постійно по цивільній інфраструктурі, це постійно нищення житла, людей, і це постійні оці біди, які наносить ворог. І ви не випадково сказали про те, що динаміка, на жаль, не оптимістична. І тут ми згадуємо 22-го, недобрий ранок 22 березня. Ми назвали сьогодні наскрізна тема «Обстріляне рівнодення». Трохи про те, як координаційний центр спрацював от якраз щодо координування ліквідації наслідків цих страшних руйнувань, які Запоріжжя переживало –
Ну і може поділитись, як це Харківщина, тому що Харківщина і досі без електрики багато людей знаходяться досі, споживачів. Отже, якщо можна, ну тут більше про Запоріжжя зараз, якщо можна. Взагалі, я повторюсь, що Запоріжжя і Харківщина дуже схожі між собою. Uh-huh. На жаль, в негативному плані теж, тому що як і Запоріжжя, так і Харківщину попри фронту обстрілюють кабами, фабами, uh-huh. усім, що тільки може летіти, uh-huh. і все летить цивільне населення. І тому вони будуть продовжувати це робити, тому є, це і є основним чинником того, щоб люди дійсно виїжджали, зберігаючи собі життя. А щодо 22 березня і ліквідації наслідків обстрілів по Запоріжжю, насправді Запоріжжя мужньо витримало, я вважаю, цей удар. І увесь благодійний сектор, міжнародні партнери, вони і місто, і область, вони включилися і почали працювати. Ми спостерігали, звичайно, і переживали всі за Дніпро-ГЕС, бо це, звичайно, був би шокований удар для всієї країни. Але як і Дніпро-ГЕС, міцна і стійка, так і весь люд у нас міцний і стійкий. Трохи про трохи про конкретику. Понад 500 будинків, з них 78 багатоквартирних і 10 будинків було ну, 78-500 будинків було пошкоджено, так, а 10 будинків було зруйновано вщент. От, було попадання в ГЕС, так, і загальну координацію з міською, обласною владою, локальними організаціями ми змогли охопити більшу кількість людей, що постраждали від обстрілів. 13 організацій завдяки швидкому реагуванню надавали допомогу всім людям, які цього потребували, і працювали як спільний механізм. Було організовано 3 основні пункти видачі допомоги постраждалим, на яких видавали продуктові та гігієнічні набори, забезпечуючи гарячим харчуванням людей, допомагали наборами першої необхідності, ну і, звичайно, волонтери допомагали розбирати завали. Також координаційний центр в Запоріжжі, ми роздали набори швидкого реагування для постраждалих громадян, тобто такі теплові набори, де було просто ковдра, термос, вода, якісь горіхи, вітаміни, павербанк, ліхтарик, для того, щоб люди, такі рюкзачки, для того, щоб люди, ну, вже відчули якусь підтримку. Що не кажучи про інші організації, які дуже багато теж сприяли, допомагали постраждалим людям. 22 березня після влучання видали також 200 літрів ми паливної допомоги, тобто ми видали 200 літрів палива волонтерським організаціям для допомоги населенню. Це, в принципі, паливо для їх транспортних засобів, для їх функціонування, для їх генераторів. Ми завжди реагуємо на ці запити від волонтерів, бо ми розуміємо, що волонтерам теж потрібна підтримка, і от таким чином ми сприяємо. Якщо казати про конкретику, то ну тут просто дуже багато от у мене цифр написано, скільки яка організація кому допомогла, я не буду просто це зачитувати, бо дуже багато. Але от я вам скажу, що тільки одна організація от забезпечила порціями гарячого харчування в кількості 2300 штук. Протягом 3 днів вона забезпечувала гарячим харчуванням постраждалих людей. Да, Білуга.UA. І 1720 продуктових наборів було роздано. Тому це дуже гарний результат. І тут таких організацій дуже багато. Проліска, Товариство Червоного Христа України, Вірок Централ Кічен, Білуга, Янгели Спасіння, Сонці.UA, Поляниця, Карітас, Посмішка, Артак, Разом до мрії, Крейзі Піпл, Янація, Розквітай.UA і Право на захист. А також його Крила Надії. Це ознака того, що наша сила в єдності. І насправді я вам скажу так, ми досить оптимістичні. В Харкові у нас нема світла, але ми навіть без світла бачимо, як тонеть російський флот чорноморський.
Тому все прекрасно, дають нам світло на 30 хвилин, ми заходимо в новини, читаємо, що знову два десантних кораблі потонуло, радіємо цьому, виключаємо світло, кажемо, хай користуються інші, заварили собі чайку і пішли допомагати людям. Тому так, все добре. Так і Запорожці тримаються, а ми будемо сприяти і допомагати, щоб все було добре. Дякую вам дуже. Отже, така консолідація, такі спільні дії – це те, чому, на жаль, війна нас вчить, що тільки так можна допомагати, допомагаючи одне одному, можна перемагати ворога. У нас той ворог, якого перемогти ми можемо тільки об'єднавшися. І про це говорили всі ті, хто після 14-го року відчули, що таке русня, і що змагатися з ними, з їхніми тоннами брехні, тоннами залізяча, яке кидається на наші голови, можна тільки, коли ми разом, і коли ми відчуваємо, співчуваємо і допомагаємо одне одному. Дуже вдячна вам, Євгене, за те, що знайшли час, долучилися. За ту роботу, ну, Запоріжжя оговтується, Харків оговтується, Херсонщина оговтується. Розуміємо, що будуть атаки, будуть ще, на жаль, прильоти, те, що ми називаємо, або влучання. Але тут важливо бути разом і координувати ось цю роботу. Щойно ми спілкувалися і знайомили вже безпосередньо наших дотичан із Євгеном Колядою, головою благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Ну і разом до перемоги. Спасибі, Євгене, спасибі. А наша... Спасибі вам, слава Україні. Героям слава. Наша програма триває, і, власне, з Євгеном ми зачепили цю тему, а зараз трошки детальніше про це поговоримо. Евакуація, намагання виїхати, ну, розуміємо, що після, особливо після так званих виборів або так званого волевиявлення, багато є назв цьому карикатурному, але страшному дуже дійство, але ще важче виїхати з тимчасово окупованих територій. Втім, є необхідність виїжджати з тих територій, які під обстрілами, які під щоденними, постійними обстрілами. І це треба робити. Втім, багатьох, хто не виїжджає, навіть тих, хто повертається на тимчасово окуповану територію, ну, принаймні, хотів би повернутися, є ось такий аргумент, а куди ми будемо їхати, а що ми будемо робити, а де ми будемо жити. І цей місяць, місяць березень, дуже важливий, і ми про це говорили перед березнем, що змінюється алгоритм надання допомоги, змінюються деякі механізми, треба більш свідомо і по-дорослому до цього підходити. Втім, багато хто відчуває і сприймає це саме як, ну, я скажу, зраду, ну, тобто, що держава не цікавиться, держава кинула, і ми тепер маємо самі якось себе тримати, а це стосується людей, які і є дуже вразливою категорією, бо довелося кинути все і виїхати з окупованих територій або територій під обстрілами. Наскільки це все відповідає дійсності, що з цими настроями і що варто робити і знати зараз внутрішнім переселенцям і людям, які є приймаючою громадою. Ось про це ми говоримо із нашою улюбленою гостею Анастасія Перепелиця в нашій студії. Очільниця Ради з питань внутрішньопереміщених осіб при Запорізькій обласній військовій адміністрації. Вітаю, Настя, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Спасибі, що знайшла час. Ми і хотіли якраз в березні, а це у нас виходить останній дотик до березня, бо наступний вівторок це вже буде квітень, і нам треба сказати важливу інформацію, що ще важливо знати внутрішньопереміщеним особам в Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі, по всій Україні, щодо тих змін, які їх безпосередньо стосуються, і це щодо уваги держави до них, якщо можна про це. Да, в нас з березня змінилися підходи до виплати допомоги фінансової внутрішньопереміщеним особам. Є значні зміни, але одразу хочу всіх заспокоїти, що прийом заяв на продовження допомоги, він 22 березня було прийнята оновлена постанова. Відтермінували. Заяви можна буде подавати до кінця квітня. Ще на місяць практично. Так, на місяць, але якщо в квітні буде ця заява прийнята, незважаючи на те, що це вже буде квітень, все одно допомога, якщо людям вони підходять, поки
категоріях, по критеріях вона може бути призначена з березня. Тому взагалі-то почали ми збирати управління соціального захисту ці заяви ще у лютому. Так, так, і тоді говорили про це. Так, так, продовжувалося фактично за місяць до того, як були ці зміни. Продовжується це в березні, і зараз ще Кабінет міністрів підтвердив, що можемо продовжувати ще отримувати ці заяви і в квітні, до 30 квітня, для того, щоб всі, хто потребує допомоги від держави, мали змогу пройти і подати свої заяви, порахувати там доходи, подивитися, чи відповідають вони певним критеріям, тому що дійсно, насправді, зараз ситуація напружена саме в управліннях соціального захисту, є величезні черги, і це зрозуміло, хоча ми і намагалися проговорити про цьому, про це в лютому, але ще не всі люди знали, по-перше, про те, що необхідно подавати заяви для продовження з березня. З іншого боку, не було ще там чітких розроблених механізмів, які там документи треба збирати. Управління приймали заяви, але там потім ще уточнювали, які саме документи треба доносити. Тому я вам скажу, що ми, як представники обласних рад внутрішньопереміщених осіб, щотижнево беремо участь у координаційному штабі, який збирає віце-прем'єр-міністерка. Кожну п'ятницю майже це відбувається. Я хочу вас запевнити, що це питання постійно обговорюється, і там дотичні і представники не тільки уряду, але й представники громадянського суспільства, громадські організації, активісти, такі представники рад ВПО, і всі ті питання, з якими стикаються люди, ми озвучуємо, і запевняю вас, що вони враховуються під час розробки цих документів. І навіть вже в березні, ось цей же постановою, якою було відтерміновано прийом заяв, було й розширено коло людей, які можуть повторно звернутися за допомогою. Були додані люди, якщо середньомісячний сукупний дохід на одну особу, на одного отримувача менше 9444, як ми говорили, так. Додані люди старше 55 років можуть звертатися. Це була велика така дискусія, тому що зрозуміло, що працевлаштуватися в такому віці складно людям. А пенсії ще немає. Пенсії ще немає, і у всіх по-різному наступає пенсійний вік, тому що у нас тепер це залежить від стажу. Так. І тому було прийнято рішення, що люди старше 55 років можуть звертатися, якщо в них низькі доходи. Також низькі, тобто менше, ніж 9444 на одну особу. В сім'ї. Так. Також додали, ще уточнили стосовно дітей. Люди, які доглядають за дітьми до 3 років, до 6 років, якщо є необхідність доглядати. Не так. Є, ми поговорили про те, що додали сім'ї, в яких діти-студенти віком до 23 років і навчаються на денній або дуальній формі навчання. Були додані особи з інвалідністю третьої групи, що не було в минулій версії цієї постанови. Також люди, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Ну і без врахування доходу ще були додані люди з тяжкими формами захворювання, яким не встановлено ще інвалідність. Наприклад, люди, які мають діагноз онкологічні захворювання. Але ще немає інвалідності, або вона встановлюється, або вони в якомусь там ще процесі перебувають. Ну і було зазначено в минулій версії про дітей-сиріт, і дітей, які позбавлені батьківського піклування. Були там ще в минулій версії батьки-вихователі, прийомні сім'ї. Зараз ще додано патронатні сім'ї, в яких влаштовано дітей, і дітей, які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих. Тобто фактично це не є опіка, це не є прийомна сім'я, це не є там дитячий будинок сімейного типу, але це форма тимчасового влаштування, якщо діти
Ну, було багато таких, хто просто виїжджали з знайомими, там, навіть не з родичами, дітей, так, просто намагалися так врятувати дітей. Є така форма влаштування, тимчасове влаштування в сім'ю, і таким дітям теж буде нараховуватися ця допомога без прив'язки для сукупного доходу. Загалом, про що треба зараз поговорити? Так. Перше. Ще раз повторююся, ідея цієї постанови і мета, яка там прописана, допомогти найвразливішим, тим людям, в яких дуже маленькі доходи, які не можуть працювати, які виховують маленьких дітей, які проживають там на условно цих територіях, де є активні, можливі бойові дії. Тобто ось люди, які не можуть просто працювати, отримувати низькі доходи. Сім'ям переселенців, яких низькі доходи менше, ніж 9444, як ми казали. І друга мета цієї постанови, як вона зазначена в безпосередньо в документі, це сприяння працевлаштуванню. Тобто маємо йти до того, що працевлаштування все ж таки це є рішенням багатьох проблем, і не тільки фінансових, і економічних. Хочу сказати, що по досвіду різних країн, з якими ми спілкувалися, вивчали досвід, і наш вже є досвід. Так? З 2014 року я теж переселенка і теж адаптувалася, соціалізувалася в новому суспільстві, в Запоріжжі. В новій громаді. І хочу сказати, яка тоді була значно менше готова бути приймаючою громадою, якщо вже на те пішло. Ну, так, ми проходили цей шлях першими, не було законодавства, не було взагалі такого поняття в нас в нормативних актах. Як і суспільного розуміння, що відбувається. Так. Да. Тому весь досвід каже про те, що легше стає, коли ти виходиш в нове суспільство і починаєш знайомитися з новими людьми, соціалізуватися, інтегруватися. А це зазвичай йде через якісь належні до спільнот, в тому числі професійних. Тому що це і економічна підтримка родини, і така соціальна підтримка, і набуття нових знайомих, друзів, людей, які можуть допомогти, підказати. Тому що часто виникають такі складнощі, що людина переїхала в нове місце, зняла якусь квартиру, проживає в цьому такому закритому середовищі і навіть не завжди знає, де тут які є можливості, які є ресурси, допомога, які є в громаді якісь ресурси, які готові там, і навіть ті ж самі культурні якісь заходи. Так, тобто людина освітні, культурні, людина так колапсується, і це складно дуже. Я розумію, що це посилює тільки психологічну травму насправді. І ось ідея взагалі всіх цих постанов про те, що все ж таки, хто може працювати, працюємо, сприяємо будь-якими методами працевлаштування, хочу зазначити. От я хочу би про ці методи. Це одна справа мотивувати, не штовхати, а мотивувати працевлаштування. А інша справа роботодавці, які були б зацікавлені, але це вже політика держави. Ми, як Рада ВПО, ініціювали нещодавно проведення великого заходу. Ми проводили ярмарок в вакансії спільно з обласною службою зайнятості. Тут в Запоріжжі у нас. В нас в Запоріжжі. Ви знаєте, я була дуже здивована тому, що ми відкривали форму реєстрації, тому що у нас було обмежене, ми це проводили в незламному хабі, там обмежена просто кількість людей, яких ми можемо прийняти одразу. В нас за перші 4 дні зареєструвалося 270 людей, які хотіли прийти на цей захід. Це достатньо багато для, з нашого досвіду, це дуже багато людей. І дійсно прийшло дуже багато людей для того, щоб почути, яким чином можна, що взагалі відбувається, і як можна працевлаштуватися або якось поліпшити свою економічну ситуацію. Ми запросили на цей захід представників великих підприємств, великих роботодавців в Запоріжжі і Запорізькій області. І скажу, що вакансій є дуже багато на наших заводах в місті Запоріжжі.
Запоріжжя. І вакансії, якщо казати про заводи, знаєте, є такий стереотип, що це тільки на заводах працюють, це тільки чоловіки. Так. Насправді є достатньо багато вакансій і для жінок. Угу. Ми служба зайнятості представляла свої ресурси, так, і можливості, і пропозиції. Так, так. І голова, от очільниця служби зайнятості, вона сказала, що якщо ви приходите до нас, ми вас працевлаштуємо у будь-якому випадку. В Запоріжжі немає проблем з тим, щоб працевлаштуватися. І навіть якщо там різні є методи, різні підходи, можливо, там відкриття власного бізнесу і служба зайнятості надає підтримку і фінансування держава надає для відкриття власної справи, і служба зайнятості певний час супроводжує цей новий відкритий бізнес, менторить. Так, є програми навчання, перенавчання від служби зайнятості. Вони і безкоштовні, відповідно, так, державні. Є, є такі безкоштовні, звичайно. І ще є, навіть якщо немає взагалі ані там досвіду роботи, ані підходячої вакансії, то є в нас ще громадські роботи, і там теж людина може отримувати кошти і все ж таки якимось чином там вже розширювати свої соціальні зв'язки так, і так, щось і там. Хтось колись скаже, а от там ще є то, там ще є то. Тобто це, в принципі, про можливості. Безумовно, в нас є обмеження в Запорізькій області для людей, щоб працевлаштуватися. І перша чергу – це сім'ї з дітьми, тому що діти в нас навчаються онлайн. І батьки мають бути. Хтось з батьків має бути. Я це розумію дуже добре, тому що навіть якщо це дитина, умовно, як вважалося в минулій постанові, до 14 років були діти, які навчаються онлайн. Зараз вже до 18 років ми все ж таки сказали, що це діти. Це діти, да. І навіть якщо дитині 14 і 15 років, все ж таки вони не живуть в своєму житлі. Це зйомні квартири. Я розумію батьків, що вони не можуть просто собі дозволити, щоб дитина залишалася в такий, в такий час в чужій квартирі, да, коли постійно існує якась небезпека і хтось має відстежити, щоб дитина... Навіть така вже підлітки, ніби, вони да, дуже ніби. Часто бувають, дитина, не звертають але... уваги на тривогу і на якісь там небезпеки буває таке. І батьки, звичайно, що мають бути поруч не тільки для того, щоб як молодшим школярам допомогти в навчанні, да, але й про відслідковувати безпекову ситуацію. Тому, звичайно, жінки, які доглядають дітей, дітей-школярів, то вони і проживають на наших територіях, зони можливих бойових дій, вони можуть звертатися за цією допомогою, такі сім'ї. Ну, відповідно, треба відповідати певним критеріям і по власності, і по доходам. Але така можливість є. Я одразу скажу, що дуже складно читається ця постанова. Uh-huh. Вона складна, це правда. Це навіть не всі юристи готові одразу з нею працювати. Ми от і так дивимося, і так. Тут дуже перетинається юридичний аспект, і дуже перетинаються різні соціальні постанови, які в нас там підходи були. Треба такий мати все ж таки розуміння трохи, як працює соціальна сфера. Але я дуже вдячна представникам інших громадських організацій. Ми проводимо теж різні заходи, на які запрошуємо фахівців, які розуміються в соціальній сфері, щоб пояснювати. От нас минулого тижня ми проводили в центрі молоді для пологівських переселенців. Ми надсилаємо інформацію через хаби, да, через наші Запоріжжя. Якщо ви не впевнені, чи можете ви отримувати, чи не можете ви отримувати, пошукайте ресурси в інтернеті, де можна просто перепитати. Є достатньо багато організацій, які можуть вам хоча б первинну консультацію надати і потім вже йти до управління соціального захисту. Управління трохи перевантажені, зрозуміло. Відбуваються різні ситуації, але відбувається так, як воно відбувається. І дуже класно, що нам продовжили можливість приймати ці заяви.
Ну, тобто оці всі хвилі про зраду, точно їх можна пригасити. Тут дійсно серйозна робота, яка проведена. Це не просто, це не популістські всім Юлькіна тисяча, як це називалося. Ну, тобто це не ось ці моменти. І тут дуже важливо якраз інформаційний супровід всього, що відбувається. Бо, на жаль, вразливі люди першою хапають інформацію про... Те, що зрада, негативна. І це абсолютно зрозуміло, це природньо. Повністю. В цьому сенсі продовжили на місяць. От той місяць, точніше, ну два, ну місяць, скажімо, березень. Що він показав? Що все-таки мало інформації? Так. Чи все-таки мало спеціалістів, які могли б обслуговувати? Таки мало інформації, так? Мало інформації було ще в лютому, а люди отримували і отримували. Я всіх запрошую, закликаю просто відстежувати, знайдіть, підпишіться просто в Телеграмі на Мінсоцполітики. Елементарно, в них є свій канал. Там Телеграм-канал, завести Мінсоцполітики. Мінсоцполітики, Міністерство реінтеграції, офіційні джерела інформації. Так, яким можна довіряти, так. Перші, хто надають інформацію про те, що будуть якісь зміни або перші пояснення, це перше джерело. Щоб, ну, люди боятся, щоб не відчувати зраду. Ціле міністерство. Ціле міністерство, це просто телеграм-канал, він інформацію інформує. Дає, інформує. Так, так. Тобто, але офіційне джерело. Всі ми, я думаю, що, ну, більшість з нас зараз користуються телеграмом, судячи з того, як швидко в нас розповсюджується інформація про різні речі. Тому в них є телеграм-канали. І вони оновлюють цю інформацію. Я хочу зазначити ще наступне в тому ж телеграм-каналі про системність. Да? Я недавно побачила, що Міністерство соціальної політики зараз розробляє новий підхід до допомоги саме внутрішньопереміщеним особам на проживання. І розробляється нормативний акт по саме наданню субсидій на оренду житла. Ага, тобто ми зараз, я розумію, що ми намагаємось не поєднати, а знайти такі шляхи допомоги, щоб вони, перше, були ефективними і адресними, і друге, щоб вони дозволяли нам більш економно і так турботливо відноситися до державного бюджету. Так. Зрозуміло, що були такі випадки, коли люди там за кордоном отримували допомогу внутрішньопереміщеним особам. Вони вже не внутрішньопереміщені, бо вони вже перетнули кордон. Були випадки, коли перша черга от верифікації по цій постанові була, що люди мали на умовно безпечних територіях, які не належать до там можливих активних тимчасово окупованих, мали власне житло і все одно продовжували отримувати допомогу. Тобто нам треба зараз, ми живемо... в соціальної справедливості, так, що працював. Ми розуміємо всі, що живемо в час війни, і тут дуже важливо бути заощадливими і дуже так відповідальними до державного бюджету, тому що ми знаємо, що державний бюджет – це кошти на нашу армію, це кошти на наших військових, і це кошти на нашу перемогу. І тому, звичайно, що міністерство і уряд роблять все для того, щоб підтримати найвразливіших і зробити ось такий певний баланс. Але от такі підходи розробляються, і є і робочі групи по житлових питаннях. Хочу вас завірити, що це не така тема, що нікому нічого не давати. Угу. Постійно відбуваються ось такі законодавчі нормативні ініціативи для того, щоб знайти ось цей оптимальний підхід для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує з одного боку, з іншого боку, щоб ці підходи були більш такими уніфікованими і більш легкі в адмініструванні, в контролі за державними коштами. Тому ці процеси відбуваються, і те, що зараз було продовжено, це продовження, про яке ми сьогодні говоримо, про ці зміни, вони на 6 місяців. Ага. На 6 місяців. Тобто теж треба буде знову потім. Так, треба буде щось це. І я знаю, що зараз якраз, я так думаю, має таке відчуття, що за ось ці 6 місяців все одно ми виопрацюється якийсь новий підхід для того, щоб людям, які потребують допомоги, не будемо лукавити, вся ця допомога зазвичай йде на оренду житла. Так. 98% людей орендують житло, і ці кошти просто необхідні для того, щоб розуміти, що завтра ти не опинишся на вулиці, особливо, якщо це літні люди, якщо це вразливі люди, якщо це сім'ї з дітьми, то це розуміння є.
От про це і говорилося, що мало зроблено, третій рік війни повномасштабної, мало зроблено для того, щоб з'являлося житло, або, бодай, гуртожитки, шелтери відновлювалися. Ну, тобто, щоб державна якась політика в цьому питанні, і це б, звісно, знизило ціни на ринку. Тому що не випадково ми говоримо, що, на жаль, дуже високі ціни на оренду, особливо в відносно спокійних регіонах. І саме тому, що держава в цьому плані не виявляє активність. Чи тут і не держава, а треба місцеві ініціативи? І чи є якісь, може, є випадки, де громади над цим працювали і є результати? Для того, щоб... зараз пригадую власний досвід. Угу. Я в березні 22-го року на 3 місяці виїжджала на Волинь. І там ми працювали, і була радником міського голови. І ми з ним обговорювали підходи до саме житла. От цього питання, так? Так. Угу. І я ділилася досвідом місцем тимчасового проживання, яке є в нас в Запоріжжі, і ми шукали там, які там були можливості міжнародної підтримки, і на сьогоднішній день хочу сказати, що в Нововолинську будується багатоповерхівка, добудовується, тобто вони пішли шляхом одразу побудови постійного житла. Навіть не гуртожитку, не тимчасового. Ми говорили, що має бути обов'язково в громаді якась місце для тимчасового проживання, якийсь там соціальний шелтер, соціальний хостел, соціальний готель. Тобто не якийсь не тривалий період, але все ж таки всі, більшість зусиль треба докладати до довготривалих рішень. І ще це був 22-й рік, але тоді вже почали, ми так з ним говорили, що почали працювати, я кажу, що люди, це не на півроку. Просто не тіште себе цими надіями, ілюзіями, тому що я вам кажу, що я 10 років вже перебуваю, і навіть якщо, коли буде звільнені наші території, якщо людина захоче поїхати, у вас буде соціальне житло в громаді залишатися. Якщо вона не зможе фізично або прийме рішення, що не зможе, тому що там є руйнування, буває там в залежності від громади, нема куди повертатися, то ця людина вже буде інтегрована в вашу громаду і буде додаткові ресурси для громади. Тому що насправді, враховуючи те, що багато людей поїхали і перебувають за кордоном, ви знаєте, що в нас деякі наші громади відчувають нестачу кадрів, робочої сили, тобто, а переселенці – це завжди додаткові люди, які, в принципі, достатньо мотивовані для того, щоб працювати і заробляти гроші. Тому підходи такі. Є в нас особливість нашого регіону. Тобто ми фактично є одна єдина область, може, ще Донецька така ж, в якій є тимчасово окуповані, активні бойові дії, можливі бойові дії. Тобто в нас є все, що може бути. І тому, звичайно, враховуючи те, що ми знаходимося в зоні можливих бойових дій, там якогось буму по інвестиціях у будівництво, поки що ми не можемо про це говорити. І, напевно, враховуючи ті процеси, які зараз в нас є по евакуації, приділяти певну увагу місцям тимчасового проживання, шелтерам треба. Але все ж таки не забувати, що в нас є ідея про те, що треба це житло будувати на більш таки тривалу перспективу, тому що вже у будь-якому випадку ми точно знаємо, наприклад, що дуже велика кількість житла була знищена вже на цих прикордонних зараз нашій Оріхівщині, Гуляйпільщині. Є такі люди, які будуть залишатися в Запоріжжі дуже довго. Тому що неможливо. І тому ми не можемо просто відкладати це якийсь період, тому що ці люди вже тут є, і їм потрібна допомога, а нам потрібні ці люди. Це наші люди, це запоріжці. Але тут ми говоримо все одно, якщо ми про волинян, то це місцева ініціатива. Місцева, так. Це на рівні держави поки не розробляються такі ідеї і такі
Ну, політики. Я не можу сказати, що не розробляється. Але поки що по ця історія триває постійно. У нас теж є, як координаційний штаб по ВПО, є окремі робочі групи по житлу саме. І долучені там і представники обласної влади, так, громадськості, міністерства, депутатський корпус. І це зараз на часі, про це багато говориться і шукаються ось якісь такі підходи. Тобто є зміни і приймаються, мають прийнятися до 495-ї постанови, яка у нас про тимчасове житло для внутрішньопереміщених осіб. Це все розробляється і тут треба безумовно перехоплювати ініціативу місцевим громадам для того, щоб чітко розуміти, що вже є, чітко розуміти, які є можливості, і сформувати вже потребу. Так, потребу такий зробити, і помінувати. Тому що, можливо, є потреба в шелтерах, а можливо, вже люди не захочуть шелтер, вони хочуть вже більш, вони там десь вже знімають там житло або живуть у родичів, їм треба більш комфортні умови. Тому що шелтер, гуртожиток – це тимчасове рішення. Так. Там люди не можуть жити роками, коли в тебе немає, вибачте, власних умов там санітарних або там кухні власної. Тобто ми маємо думати про те, що алгоритм має бути такий. Шелтер – це тимчасово, поки ми адаптуємо людину, вона приймає рішення, де вона буде далі проживати, чи залишається вона в цій громаді, чи вона їде далі, чи вона приймає рішення, що буде тут перебувати, допоки не буде там деокупації. Але наступний шлях, крок, так, це має бути або оренда за допомогою тих чи інших фінансових інструментів, або там соціальне житло, або вже кредитування, власне якесь житло, тому що люди виїхали, як ми казали, як і в 2014 році, так і зараз, виїхали з різними статками, з різними можливостями, з різним досвідом, з різними баченням ситуації стосовно того. Тобто мають бути багато різних інструментів для того, щоб людина могла обрати і прийняти рішення. Тому що тут треба не перегнути з одним і дати можливість. І опіки не було занадто надмірної, але тут це ж не опіка, це ж теж виходить, що люди зовсім в інших умовах, щоб був вибір. Ну, але вибір, безумовно, що стосується місць тимчасового проживання, вони мають бути забезпечувати і гідне проживання, і бути в тих, мають бути там ті умови, які не принижують людину. І тут величезна подяка і міжнародним організаціям, які допомагають. Ну, але там теж є певні в нас складнощі стосовно там капітального будівництва, доступності дуже часто людей, які літні, люди, які мають захворювання, маломобільні, люди, які мають ментальні захворювання. Тобто тут дуже багато викликів, і це постійна робота. І тобі дякуємо, що ти береш участь у цій роботі і надихаєш інших, і дійсно багато скоординованих вже дій саме завдяки тому, що вже був набутий досвід. На завершення, і ми вже завершуємо цілу програму, я не знаю, може тебе це питання, як захочеш відповідати. І ця постанова, і я от теж це неодноразово чула, що, на жаль, є якась така дискримінація, я це назву новоокуповані і староокуповані території, що ті, хто староокуповані, тобто всі, кому довелося з 14-го року залишити свої дома і свої будинки, і свої міста, от зараз вже нема таких пільг, і навіть ця постанова, вона стосується тих, хто з 22-го року. Чи це не так? Що ті, хто вже виїжджали тоді, вже мали вже вирішити всі свої проблеми? Ця постанова стосується тих, хто виїжджав після 22-го року, але якщо це переселенці були 14-го року і вони повторно перемістилися, вони теж можуть претендувати. Тобто, наприклад, якщо людина перемістилася умовно з Донецька в Бердянськ, була переселенцем, а потім з Бердянська у Львів, вона має право отримувати абсолютно як 22-й рік. Так, тобто це повторне переміщення. Є люди, які спочатку повернулися,
так, уже після 22-го року, і потім були евакуйовані, вони теж можуть звертатися, якщо є евакуація, якщо є через адміністрації там ці списки є, люди теж можуть повторно ще отримати цю допомогу. Стосовно того підходів, так? Я розумію, про тут треба відрізнити дві речі. Гуманітарний підхід, от екстрене реагування. Звичайно, що для тих людей, які не переміщувалися вже після 22-го року, екстрене гуманітарне реагування не так актуально, як для людей, які перемістилися щойно. Тобто це гуманітарні набори, якийсь там посуд, ну те, що от, треба, коли перша це тільки потреба. Сталося, так, перша так. потреба. З іншого боку, стосовно, ну, треба сказати, що за 10 років більшість переселенців 14-го року так і не отримали своє власне житло на цих територіях. Хтось купив там, у кого були фінансові можливості, але більшість все ще продовжують винаймати житло, і житлове питання, на жаль, масово гостре, не було вирішено для переселенців 14-го року. І тут, хвилі, да. Тут треба обов'язково враховувати цих людей, коли ми розробляємо ці постанови, намагаємось про це говорити. Ці постанови і підходи до житлового питання мають бути з врахуванням всього досвіду, всього досвіду переміщення, і це, ну, конче необхідно завжди нам пам'ятати і згодна. Так, щоб тут ще і тут не було розділення, так. Бо ворог тільки і чатує на те, де ми можемо ще чубитися і куди ще можна встромити свої пазурі. Да. Тому нам тут треба бути мудрішими і людянішими. Це у нас все про те саме. Людяність до своїх і любов для того, щоб перемагати, і людь до ворогів. Людь, яка дозволяє спокійно їх нищити, тому що по-іншому ми зараз не можемо. Це екзистенційна війна, війна на наше виживання. Завершуємо. Якщо є щось ще сказати, то від тебе побажання дотичанам і переміщаємося вже в квітень. Одне єдине побажання – бути разом, бути єдиними, дивитися на людей навколо і підтримувати одне одного. Іншого шляху немає. Не піддаватися всім цим інформаційним атакам, відбивати їх, робити це спільно, це можемо кожен і кожна на своєму місці, і допомагати нашим захисникам і захисницям. Сьогодні ми святкуємо нацгвардійців, нагадуємо, що в Національній гвардії з 25 лютого 2022 наш Володимир Почоса, головний інженер нашого радіо. Тому зичимо всім захисникам і захисницям ось наснаги, відчуття нас як тилу, надійного тилу, ну а їм наближення перемоги. Цього зичимо і сподіваємося на зустріч на наступний дотик вже у квітні. Радіо на дотик.